Остання лекція. Не одна. Почне наш побратим. Не остання, а крайній. Єпір хоче вас ознайомити, що з київською офензивою, на сторіччя якої наступного року, чортів нас запрошує. Я правильно розумію? Так. Після того, пан Ярослав прочитає вам лекцію, яка вам дуже знадобиться. Можливо. Не всім, а тим, хто реально буде шукувати нову Україну, відповідно, продовжує свою освіту. Потім його лекція дуже знадобиться, оскільки його лекція буде присвячена. Ну, ж таки, можливо. Практичним способом добування інформації у сучасному світі. Так. Вже прочитав? І, нарешті, після того, з вами хоче ще поговорити про... Пан Микола. Аве. Що? Аве. А вам не набридло? Індивідуально. Я буду мені на сутки, так скажу. Я просто кажу по інформації, по тему інформації, на тему інформації. Це таке інформація, інформація. Я здійснюю, те, що називається ударного серця. Знаєте, що це таке? Не знаю. От щось знайомо, але не розумію. Давайте готові. Все, ти хіш. Все, увага! Я передаю слово нашому побратиму Щопкову. А як мене представила я Щопкова Тернопільської області, я вам розкажу про Щопківську офензиву, яка дуже є важливою, як для мене, так і, в принципі, для всіх українців. Взагалі, Чортківська офензива або Чортківський напад – це історична назва наступальної операції, яка провела українська Галицька армія з 7 по 28 червня 1919 року. Це є найвизначніша наступальна операція української Галицької армії в період після Української війни 1918-1919 років. 19-тисячна армія українців заставила відступити по всій лінії фронту, більш як 100-тисячну армію, добре озброєну армію поляків, підкріпленою французами. Але через зовнішній вплив і нестачу матеріального військового забезпечення в Польщі вдалося уникнути повної поразки. Можна? Ну, так. Вибач. Я хочу пояснити, щоб ви були уважні. І чому ви? Щоб ви були уважні. В цьому році було 100 років битви під Крутами, так? Крутянським подіям. Ми готувались, хто знає скільки, до цього потяг. Ну, майже рік. Забрали участь самі в підготовці заходів. І те, що відбулося 28 лютого, це те, що було підготовлено потягом. Насправді. Тобто державні заходи – це був сценарій потяга Труханівської Січі. Той потяг, що поїхав на Крути – це був потяг Труханівської Січі. Без нас, але це інша історія. Канатоп знає. Це перше. Друге. В цьому році буде 370 років битви під Пилявками. Правильно, пане Дмитрію? Так. Так, вересні. Ми будемо готувати цю подію протягом червня, липня, ну, до вересня. Але в наступному році буде 100 років офензиви. Ми так подумали, нас запросили, ми за це дуже вдячні, тому що це дійсно дуже круто. І перед, якщо все буде нормально, і Укрзалізниця дасть нам таку можливість, то в червні перед Хмельниччину у нас буде Чортків. Тобто ми розпочинаємо готувати в цьому році 100 років у цих подій. Будемо розробляти план і будемо розробляти, ну, це буде сюрприз, що, але щось будемо таке брати участь. Тому тиждень, я думаю, що там 5 днів в червні змагального потягу 13-го, я думаю, це буде господарі. Якщо все, тобто ви уважно послухайте,
хто хоче, захоче взяти участь, у чому ви будете брати участь? Я все правильно? Дуже важливо є те, що взагалі Чортківська офензива, вона є не лише переможною сторінкою Чорткова, а це взагалі всеукраїнська переможна сторінка. Тому що також дуже велику роль відіграли наші українці, які є за кордоном, бо в загальному, як почалася польсько-українська війна, це була війна поляків проти більшовиків. Але поляки планували декілька, так як сказати, заходів. Вони планували захопити частину України і на комісіях сказати, виправдатись тим, що українці були, що на Україні жили бандити, і взагалі, тобто, Україна не є як державність взагалі ніяка. Тобто поляки робили таку антиукраїнську, як правильно сказати, агітацію. І і ще вони також керувалися тим, що воювати з більшовиками потрібно ближче до них підібратися, і вони хотіли це зробити, а потім виправдатися на комісії. І коли почалася війна, Україна якби не була готова до цієї війни. І це все почалося так, як фактично теперішній час. Швидко зібралося військо і почалася оборона. Тобто дуже сильно допомогли українці за кордону тим, що вони присилали волонтерську допомогу і всяко підтримували українців. В загальному в лютому 1919 року розпочалася Вовчухівська операція, і коли вже українська галицька армія майже зняла облогу зі Львова, союзницька рада, найвища рада країн Антанти вимагала припинити вогонь, і союзницька місія на чолі з генералом Бартолемі висунули умови, які були незадовільні для українців. Через те Вовчухівська операція продовжилась, але за той час переговорів поляки змогли підтягнути свої стратегічні резерви, і напад українців був зупинений. Також невдачно відбулася місія Луїса Боти в травні, яка була закинута в зону конфлікту, щоб допомогти нашим, через те, що всупереч забороні Антанти поляки виставили 6 добре озброєних дивізій Юзефа Галлера. Також ще було 15 травня розпочався наступ по всьому фронту, а 24 травня румунське військо разом з польським генералом Желіхорським вдарило з тилу і захопило Покуття разом з Коломиєю і Снятином. Українська галицька армія була замкнута під Чортковом, зі сходу вбивали більшовики. І тоді українське галицьке командування продумало план Чортківської наступальної операції. Тобто є декілька версій тому, що призначили Олександра Грекова як командира галицької армії, але його призначили вже в період, іменно коли офензива якби розпочалася. І Олександр Греков сформував артилерійський батальйон, який складався з 1-го, 3-го, 4-го і 7-го гарматних полків, 64 гармати, і це стало новим явищем взагалі військово-бойового мистецтва. 7 червня операція набула тактичних успіхів, а 8 червня зранку після артилерійської підготовки артилерійською групою «Південь», яка знаходилася на заході від села Шманківчки, вони підготували почву для наступу, і надвечір Чортків вже був взятий. Особливістю є те, що
у цій наступальній операції на Чортків жоден з української галицької армії не загинув. Тобто були поранені, але ніхто не загинув, а Польща втратила 200 жовнірів, 5 150-мм гаубиць і 52 скорострілі. Операція взагалі не продовжувалась, ну, не планувалося продовжувати далі, але через успіхи такі рішили продовжувати далі операцію в напрямі Чортків-Львів. З Чорткова поляки відступили на Трибухівці, і 9 червня пройшла реорганізація війська, а 10 червня зайняли Язлівець і військо вступило на берег річки Стрига. 11 червня розпочалася битва за Бучач. В Бучачі розміщувалося 7 ворожих батальйонів, і Бучач був визволено, і поляки відступили на Тернопіль. Два дні, з 14 по 15 червня, відбувалася активна боротьба за Тернопіль. За розвідданими, в Тернополі знаходилося 20 батальйонів. І 15 червня українська галицька армія вже вступила до Тернополя, а поляків було відкинуто до бережа. З Тернополя розпочалося ведення у трьох напрямках. Це був напрямок зборів Золочів, Бережани, Перемишляни і Галичани, Букачівці. Також 14 червня відбулися успішні бої під Гайцями і Нижнею. Поляки перепралися через Дністер до свого плацдарму, його не вдалося якби захопити, і тому в Бучачі на швидку руч було створено панцерник, який складався з тягового потягу і платформи, яка була озброєна і добре укріплена. Правда, командний вагон цього панцерника був знищений в бою, тому що поляки дуже активно відстрілювались. Але це дало змогу взагалі відштовхнути поляків, і поляки бігли в страху, тікали від української галицької армії. Також ще 14 червня в Бережанах стався нещасний випадок, в якому загинув військовий капелан Василь Опарівський. Він був батьком Ярослави, яка мала стати жінкою Ростислава Бендери. 19 червня розпочалася Бережанська операція. Бережани були вільні, тому що коли українська галицька армія підступала до Бережан, поляки відступили через те, що їм не вистачало дивізії, щоб відбити взагалі бережанський наступ. 21 червня зайняли вільні бережани таке, тобто 19 червня розпочали, 21 зайняли. 22 червня здобуто Золочів і Підкамінь, 24 червня зайнято Броди і Рогатин, 23 червня відбувся нерівний бій у Підлісі. Українська галицька армія відбила чисельні атаки, за той час поляки змогли захопити Лучківці і Підгірці. 25 червня українською галицькою армією було здобуто Ожинів і Бельськ. 26 червня відбувся рукопашний вже бій під Черче, в якому загинуло 8 стрільців УГА, а поляків було відкинуто на річку Свіж. Після чого українській галицькій армії не вистачало озброєння, і українська галицька армія змушена була припинити операцію. 28 червня відбулося, польська армія пробила український фронт під Янчином, і УГА відступила до річки Збруч. 16 липня відбувся вже перехід на Східну Україну. Тобто дуже велику роль в цьому наступі зіграла іменно артилерія, тому що якби не артилерійські підготовки, то Чортків не вдалося би зайняти такими зусиллями. І цього року в нас планується започаткувати фестиваль до Чортківської офензиви, а наступного року ми вже плануємо провести фестиваль до 100-річчя Чортківської офензиви. Детальну інформацію можете знайти на сайті Чортківської офензиви.
у Фейсбуці. Пане Андрію, питання. А що таке офензива? Ну, офензива взагалі з австро-угорського перекладається як наступ. Тобто це було чортківське наступальне операція. Це українсько-австро-угорська мова. Так. Галицька армія була фактично з австрійською. Ти доклав, що 8 чоловік було загинуто з української сторони, а вояків відкинуто. А скільки вояків побито було? Часно не знайшовся. Так, ну добре, оскільки тут командую тепер я. Минулого разу я виступав як там голова громадської ради держатомрегулювання. Крім того, за фахом я ще програміст, ну, за фахом, який годує. Тому трошки цікавився питаннями, що таке інформація і так далі. От, і лекція буде присвячена тому, ну ви прослухали чимало лекцій, да, там пана Андрія, моїх і так, ну, тому подібне. Але це все, ну наш потяг, як ви бачите, дуже такий швидкоплинний. Тут я так розумію, що багато вже ніхто одне з одним не хочуть прощатися. Да, шкодують, що підходить до фіналу подорож 12 днів. Коротше кажучи, план буде такий. Ми спочатку поговоримо трохи про те, що таке взагалі інформація. Потім поговоримо про те, як шукати інформацію. А під кінець, там скільки часу залишиться, поговоримо про те, ну, як інформація кодується. І ну, такі питання. Як, скажімо так, уникнути того, щоб хтось прослідкував за тим, що ви шукаєте, скажімо так. Що таке інформація взагалі? Ну, якщо коротко дати визначення, це визначення сформульоване десь було в 60-х роках, причому біофізиком. Тоді цікавилися тим, як може в такі маленькі ДНК. Хто тут знає, що таке ДНК? Підніміть руки. Ну, приблизно, да. От, тоді постало питання, як в такій маленькій в дійсності молекулі може міститись інформація про... Ну, такий здоровий організм, як ви є, от, ви ще вмієте розмовляти і думати. От, мені дуже не подобається, коли хтось паралельно зі мною розмовляє. Коротше кажучи, визначення було таким. Інформація – це запам'ятований вибір, підкреслюю, із декількох можливих рівноправних більш-менш варіантів. Тобто, коли кожного разу, ще раз, кожного разу, коли ви робите, я зараз повторю, кожного разу, коли ви робите в своєму житті якийсь вибір, і потім, ну, якби це фіксується в плані ваших дій і так далі, от, це ви генеруєте інформацію. Ну, або акцептуєте, якщо цей вибір не ваш власний, а вам там кимось нашіптаний, там ви попитали у батьків, наприклад, куди мені поступати, чи ще що-небудь таке. І ще раз повторюю, просто інформація – це запам'ятований, тобто він повинен бути якось зафіксований вибір із декількох можливих рівноправних варіантів. Ну, у вас там будуть ЗНО, ви після ЗНО теж подаєте документи в різні виші, от, і потім вибираєте, куди вам піти там навчатися. Ну, це як приклад. Тепер стосовно того, яка буває інформація. Це теж досить цікаво. В принципі, інформація може бути повторною, наприклад, коли я два рази повторював тільки що визначення інформації. Да? Інформація може бути умовна. І це цікава штука, умовна інформація, дивіться, умовна, да, мова. От, мова – це теж деяка кодова система. І те, що я зараз говорю, це є умовна інформація. Тому що, в принципі, ті слова, які я говорю, для природи вони нічого не значать. Вони значать тільки для вас, для тих, хто їх розуміє. Тобто це така кодована, ну, тобто ми кодуємо взагалі те, що навколо нас відбувається, для того, щоб одне одному передати. Малюнки ми можемо кодувати, да, спочатку. От, потім виникли якісь там, я не знаю, гики чи ще що-небудь, а потім виникли слова для того, щоб назвати там дерево деревом, а людину людиною. Ну, а не людів не людьми, чи звірів. От, коротше кажучи, це код, да? Тобто мова – це теж код, умовна, кодована.
Далі, що ще хочеться сказати, от спілкування. Да, ми з вами тут, взагалі, я завжди підкреслював, що потяг спрямований, один із така, ну, для мене, принаймні, важлива мета цього потягу, це спілкування, ну, між вами в дійсності, ну, і між нами теж. Тому що спілкування між нами – це деяка передача інформації від мене до вас, а між вами – це передача інформації між різними областями України, тобто така зшивка України, грубо говоря, да? Тобто, ну, соціальна мережа стає більш щільною. От, спілкування – це теж це спільне обговорення, да? Спілкування, спільне. Тобто ми тут з вами, от, там, то, що вам там про коло, пам'ятаєте, розповідали в Миколаєві, да, чому стають до кола. От, система вічі і так далі, тобто це чіпає, система виборів теж чіпає ці всі питання. Ну, я не буду на них загострюватися. Ще цікава властивість інформації, вона може бути цінною. От, може бути нецінною, там цінність її теж може бути різна. Наприклад, коли в бою вам кричать «лягай», при цьому падає граната, да, в такому разі це коротке слово вам може врятувати життя. Ну, для кого як життя цінне, от, але, ну, в принципі, скоріше всього, для вас це буде дуже цінно. От, тому те, що я говорю, воно теж може бути інколи в пригоді вам, там станеться коли-небудь, якщо ви часом запам'ятаєте. На чому, я думаю, можна закінчувати, говорити про те, що таке інформація, от, давайте поговоримо про те, як її шукати. Ну, от, пан Андрій, я знаю, чимало книжок читає. Він таким чином добуває інформацію, при тому, ну, ми з ним завжди сперечаємося на тему того, що багато книжок є, ну, знаєте, по-російськи це звучить так, чим більше в книгі води, тим вона глубже. От. Ну, тобто мається на увазі, що автор якусь одну думку пише, але для того, щоб продати цю книжку, і вона повинна мати певний обмін, і далі це все, об'єм, точніше, далі це все наповнюється якимись там діалогами, чи ще, в залежності від спрямовності книжки. Коротше кажучи, я, наприклад, шукаю більше інформацію зараз, ну, як і ви, скоріше всього, в інтернеті. Я не впевнений, що кожен із вас знає, ну, давайте перш за все, хто користується якими пошуковими системами. Підніміть руку, хто ще до сих пір користується Яндексом. Тут є дехто. Ну, заборонений, це не значить, що не користується. Ні, цього нема чого соромитись, просто я вас зразу хочу попередити, що... Що всі пошукові системи, в принципі, модеруються тими, хто ну, ці системи там створює і веде. Ну, наприклад, є класичні теми модерування, це там, ви знаєте, да, там, якоби заборонені, в СССР секса нет, ну, непонятно, як так сказати, ви всі народилися. От, відповідно, там теж модерується на цю тему. От, як правило, модерується ще на теми всіляких там міжетнічних конфліктів і тому подібне. І в тому числі це стосується не тільки Яндекса, це стосується такої пошукової системи, як Google. Я думаю, що решта, хто не користується Яндексом, той користується Google, правда? Да? Хто користується системою пошукової, наприклад, Bing? Конечно. Ну, бачите, є дехто. Да, ну, хто чув про таку пошукову систему, як AltaVista, наприклад? О, бачите, воно колись було таке, воно дуже давно померло. Коротше, системи пошукові міняються, але деякі правила залишаються. В принципі, те, що я розповідаю, воно ну, як, справедливе і для Яндекса, і для Гугла. Чи багато із вас знає, як знайти, ну, скажімо, от ви написали якісь слова, да? Але вам видало чимало документів. Да, там багато сторінок вам видало. От як конкретизувати пошук? Саме простий спосіб, якщо ви знаєте якесь слово, ну, як сам, словосполучення, да, називається. От, ви берете його в лапки. Тобто просто в лапки, і воно тоді шукає повну відповідність оцім от, тому, що міститься в лапках. Це може бути, наприклад, якесь число. Да? Якщо ви напишете там 1 ділити на 3, то Google взагалі вам може це підрахувати. От, а так-то він знайде. Далі... Плюс перед словом означає, що це слово обов'язково повинно міститися в результатах пошуку. Чи багато із вас знає, що ви можете шукати не тільки, ну, які, по якимось словам, а ви можете ще й включати в пошук дати. Тобто, коли ви хочете знайти, за які частини сторінки. Підніміть руку, хто знає, де це знайти. Це не так просто знайти. Декілька знають. Так, там під самим пошуковою стрічкою, під нею, є декілька
декілька варіантів там, ну, того, як конкретизувати пошуки. Там далі, типу, search tools, тобто, ну, пошукові інструменти, да, там, чи там, як воно перекладається. От, і серед них є в тому числі дата. Тобто, ну, ви просто на нього клікаєте, воно вам видає, які ще можуть бути там додаткові пошукові інструменти. Ви можете таким чином знайти ті сторінки, які, ну, якщо ви так не зробите, лежали б там на 10-й, наприклад, сторінці. Взагалі досвід показує, що перші сторінки будь-яких пошукових систем видають, як правило, ну, скажімо так, розрекламований контент. Пошукові машини, ну, це в дійсності деяка програма комп'ютерна, вони мають свої алгоритми. Є люди, це досить оплачувана професія, SEO називається, да, Search Engine Optimization, тобто оптимізація якихось веб-сторінок під пошукові системи. От. І вони, здогадуючись чи там вгадуючи ці алгоритми, роблять так, що ці, ну, певні пошукові сторінки, за що заплачено, грубо говоря, вони потрапляють в перші результати пошуку. Ну, це стосується не тільки там якихось політичних частин, це просто бути рекламна річ, тобто те, що у вас потрапило на першу сторінку, перехід може принести покупця, тому, ну, от так. Але, зокрема, те модерування, про яке я говорив, воно може також бути зроблено так, що у вас на перших сторінках буде, ну, певна інформація. Наприклад, банально, кількість посилань на цю сторінку з інших сторінок, вона, ну, один із самих таких поширених, скажімо, інструментів цих от пошукових машин. Тобто те, скільки інших сторінок посилається на цю сторінку. Тепер давайте подумаємо, як можна зробити так, щоб у вас там про голенького розп'ятого мальчика сторінка була першою. Для цього треба створити багато-багато сторінок, якихось типу інформаційних сайтів. От, на них розмістити, на одному ви розміщуєте цю інформацію, на других розміщуєте посилання на цю сторінку. От, ну і відповідно таким чином, ну, там, в принципі, алгоритми можуть бути більш нетривіальні, да, не, ну, не такі прості. Але це самий простий спосіб, який там працював, ну, років 10 тому. Тепер, що ми ще забуваємо? Так, пане Миколо. Мені здається, що намагалися, але не перевірили. Ну, я програміст, Java-програміст. Ну, я вже не викладаю, напевно, більше 10 років. Ну, я читав не так давно лекції навіть по Open Data, я можу потім вам посилання скинути, але це по відкритим даним, це більш така специфічна. Добре, так, да, не питання. Пане Миколо, давайте я буду продовжувати, бо тут трохи душно і кожна хвилина там, вони засинають. А там чути, що я говорю, да? Не чути там? Так, ну я ще тоді пару слів скажу за пошук, да? Теж не всі знають. От, скажіть, ви знаєте, як знайти на певному сайті ту інформацію, що вам потрібна? Ну, щоб не клацати по всьому сайту. Хто сказав «да», підкажіть як. Як? А? Ну, якусь, я не знаю, інформацію на сайті, там в новинах воно було, вже давно вниз пройшло.
Пошук на сторінці, це якщо ви знаєте сторінку. Перший вибиральний головне, а не саме по ідеї стільки. Це теж неправильна відповідь. Перше що? Перше, як я вам сказав, перша сторінка видачі пошуку, скоріше всього, веде вас не туди. Ну давайте я не буду вас мучити, щоб не віднімати час. Я перепрошую, Євген, що я вас перебиваю. От, це не залежить від того, яку інформацію. Ви все рівно шукаєте, ну як я вже казав, там слова, по якимсь датам, пошук і так далі. А зокрема, якщо ви хочете шукати по конкретному сайту, або, наприклад, більш широко, по українським сайтам, да, там в зоні УА, ви пишете в кінці запиту сайт латиною, да, ну знаєте, як пишеться сайт слово, двокрапка і адресу сайта, по якому ви хочете знайти. Ну там, наприклад, я не знаю, тексти.орг.уа. Розумієте, да? Чи там агітпотяг ППУА, от, що там ще є у нас. Зрозуміло, да? І це примушує пошукову машину вам видавати результати тільки з цього сайту. Розумієте? Далі ви можете включати ще додаткову дату, ви можете там, то, що я про лапки розповідав і так далі, але до того, що ви пишете, ви просто в тій же, ну, в стрічці пошуку, да, ви просто дописуєте через пробіл сайт, два крапка, без пробіла адреса сайта. Якщо вам треба знайти, наприклад, по українським сайтам, ну, українським це досить умовне поняття, в домені УА, да, тобто в зоні УА. От, тоді ви пишете сайт, два крапка, наприклад, УА. І воно вам видає пошук по всім українським, ну, якби зареєстрованим оцім от в імена УА там, домені зоні УА. Так. Це, напевне, все, що я хотів розповісти про пошукові системи. Давайте, якщо є якісь запитання. Так. Як ви оцінюєте наповненість саме українських домен і сайтів? Ну, бо ну, мені, я зараз навчаюся, мені дуже важко знайти інформацію на українському сайті, яка мені потрібна. Ну, доводиться читати або російською, або англійською. Частіше за все англійською, бо якісніше. Але... Про новини йде чи про що? Про яку саме інформацію? Ви, добре, давайте, зараз, пару слів скажу ще. Дивіться, це дуже цікаве і важливе запитання. Справа в тому, що є інформація, яка часто трапляється, а є інформація, яка трапляється рідко. Проблеми з тою виникають. Які проблеми? Та інформація, яка трапляється часто, дуже важко інколи відсіяти лузгу, да, там, ну, і знайти першоджерело. Ну, для журналістів, які, може, тут будуть якісь журналісти майбутні, то дуже важливо встановлювати джерело походження інформації, тому що, ну, часто, от так, як я розповідав, воно може бути просто фейком. Ви можете щось придумати, а потім розпіарити. От. А друга проблема – це пошук унікальної інформації. Це теж досить складна задача. Ну, скажімо так, тут інколи потрібно, знати людей, які в цій тематиці, наприклад, працюють, да? Ну, наприклад, по історії ті ж самі, ви можете у них питати. Відповідно, ви можете дивитися книжки, які вони видають, чи статті, які вони пишуть, тобто це, як правило, працює. Ви можете знати якісь групи людей, як правило, вони теж мають якісь чи там сторінки в Фейсбуці, але по ним дуже важко шукати, або якісь сайти, ну, свої. Відповідно, от такий от пошук, він працює, якщо ви шукаєте унікальну інформацію. Інколи деяку унікальну інформацію в інтернеті навіть знайти важко. Наприклад, цілий пласт десь 90-х років, він не був оцифрований фактично. І взагалі, щоб ви розуміли, по законодавству, наскільки я пам'ятаю, 70 років плюс – це книжки, які вважаються, як вони там, антикваріатом, і, в принципі, з них знімається, як воно називається, копірайт. От. А якщо книжки от в ці 70 років, да, тобто відносно недавні, то копірайт може, в принципі, забороняти їх оцифрувати в публічний доступ викласти. Тоді це дуже цікаве питання, яке, можливо, треба розповідати не на камеру, але розповідаю, які є піратські способи знаходження інформації, оскільки обмеження доступу до інформації, я вважаю, скажімо так, це обмеження просто можливості розвитку. Тому є такі сайти, де
ну, грубо говоря, пірачені книжки викладають. Ну, ви знаєте, що там деякий час в контактиках викладали, зараз це є деякі групи в Телеграмі і канали. Потім всі знають, що таке трекер, да? Ну, торрент-трекер — це теж, хто знає, український торрент-трекер такий. Гуртом Ту називається, да. От, там можна знаходити і україномовні книжки, і музику, і фільми. Там це бадання з приводу копірайта йде вічне, але тут, скажімо так, оскільки книжки приносять, як правило, коли вони виходять прибуток, перші там, по-моєму, декілька місяців, ну такі там 80% прибутку, далі їх рідше купують. Я вважаю, що в принципі це цілком легальна можливість отримати доступ. Далі, є така чудова бібліотека, ну, дивіться, з приводу мови, ви сказали. Шукайте будь-якою мовою, тому що в будь-якому разі ви потім будете писати своєю, якою вам цікаво писати, ви перекладете, якщо ви декілька мов знаєте. Взагалі всіх закликаю знати декілька кодових систем. Мова — це кодова система. Направду, мова програмування — це теж кодова система, це те, як я пояснюю комп'ютеру, що йому зробити. От як я вам говорю українською мовою, я комп'ютеру говорю, там, наприклад, на мові Java, да, програмування, чи там Python, там зараз популярний, чи там ще щось. C, там, да, там, що там було раніше. Раніше були популярні Basic, я першим, що там вивчав. Pascal, да. Assembler — це взагалі це низькорівнюється. Вам треба спуститись на карачки до комп'ютера і з ним розмовляти там з цієї собачої позиції. От. Ну, коротше кажучи, англійською мовою і там російською, по-моєму, теж є такий сайт чудовий, називається бібліотека Genesis, може хтось чув. Genlib.rusyk. Gen. Ну, G починається. Lib, ну, library, бібліотека. Крапка. Genlib.rus, російська, да. Ек. Ек — це Еквадор. Тобто вона міститься в Еквадорі. Там був такий персонаж, який, так сказати, туди виїхав, втік з Росії, коротше кажучи, там підтримується. От. Чудова була бібліотека книжок. Ну, трошки. Ви що хочете? 20 хвилин. Ну, я вас перебивав, коли ви розповідали. Хай повітря. Дякую. Так, зараз. Так, тепер ще що хотілося сказати. Дивіться, деякі сторінки, вони пропадають з пошуку. Тобто ви могли його знайти, потім десь собі записати адресу, сайт помер, воно куди-то ушло. Так от, багато що можна знайти в веб-архіві. Хто знає про веб-архів? Руки підніміть повище, щоб я розумів. Ну, коротше, мало хто знає. Воно так і пишеться web.archiv.org. І там ви даєте посилання, яке вже, ну, почило в бозі, грубо говоря, зараз воно не знаходиться вже пошуковою системою. І воно вам видає, якщо знімок цієї сторінки був зроблений, ну, втратяться, скоріше всього, картинки, можуть втратитись якісь файли, які там завантажувати, але деякі файли навіть зберігаються. Тобто такий дуже ресурс корисний, якщо ви хочете відновити, якоби, ну, інколи втрачену, інколи затерту інформацію, тому що інколи хтось написав, потім зрозумів, що це фейк, зараз його будуть бити, от, і прибрав. От, інколи разом з сайтом, або з сайту сторінку прибрав. Якщо хтось настучав, грубо говоря, веб-архів і його сфотографували, ну, цю сторінку, то там ви можете її знайти. І це часто, ну, такі от фейки, скажімо, розкриваються через такі механізми. Ну і взагалі архів.org — це сайт досить потужний, але він більшою частиною англомовний. Це англомовні, ну, там, американські хакери тримають, тому там чимало такої їхньою англійською мовою інформації цікавої. Що ще було б згадати? Зараз я подивлюся, якщо щось не згадав. Ну, так, для самих просунутих є така теж хакерська, направду, так сказати, добірка книжок. Там вони більш-менш сучасні йдуть там, по різним напрямкам. Спочатку це було програмування, зараз вони викладають майже все. Ну і видавництво не полюють, тому там лінки, як правило, йдуть на вільно скачування сайту. Ну, всі ви знаєте, да, там, де файлообмінники, знаєте, що таке, да? Тобто воно там може деякий час полежати, потім прийде там запит від володаря прав, і воно буде знищене. Коротше, називається вона AVAX Home. AVAX — це система така радарна. Пане Ярославе, так. Давайте вийдіть на вулицю, всі вопроси, 10 хвилин дишемо воздуха, підходить до Ярославу.
Давайте. Прийнято. Я згоден. Да, а де ви знаходите? А? Де ви знаходите інформацію? Є якісь певні сайти? Ну, інформація з приводу чого? Ну, звісно, я вам розповідав, як я знаходжу інформацію. Може, певні сайти. Якщо конкретної спрямованості, то це можемо говорити окремо. Ну, я вам сказав, перш за все, це трекери, там чимало інформації. Друге, це, ну, тобто, це якісь, як правило, видання, книжки, потім те, як пошуковою системою користуватись. Ви просто, коли знаходите якусь цікаву інформацію, собі цей сайт кудись записуєте в закладки і так далі. Ви потім на ньому будете чимало нової інформації. У вас яка напрям, ну, цікавий? Всі напрями. Всі напрями, це по молодості, всі ніби окупує. Більш гуманітарні. Ну, наприклад, там історичні є, там є журналістські сайти, там то я називав тексти Орхуа і так далі. От історичні. Ой, це до пана Андрія краще, але я нещодавно буквально йому допомагаючи шукав, то в мене десь декілька в закладках вже лежить таких цікавих сайтів. От є групи, до речі, в Фейсбуці зараз просто цікаві українські саме проекти, які діють. Ну, наприклад, от коли ми готувалися там, ми думали просто, що карти можна буде показувати, то зовсім випадково знайшлося, що українські історики об'єдналися, там видали мапи України зріз по рокам, тобто, грубо говоря, ну, там, що, яка була територія України в ті чи інші роки, там, епохи і так далі. Я знаю, є історична правда сайт. Тут це Трінідад і Тобаго, от вони просто спочатку були в УА, їх там блокернули. Ще раз питання. Є історична правда сайт. Да, і справда це один із хороших, але це більше він такий новинний, тобто він не стільки спеціалізований, завжди, скільки він інформує про те, де можна що знайти. Завжди шукав сайт, де є інформація майже про все. Такого немає, такого не існує. Справа в тому, що це завжди робиться певними людьми, розумієте, вона ж не береться ні звідки ля. Це так само певні люди шукають інформацію, ну як от перепости ваші, да? Вам щось подобалося, ви перепостили. Так само і люди. Якщо є якась інформація, яка їм подобається, вони її там, ну, посилання якісь дають у себе чи шефи. А можна вопросик? Да. От ви сказали, виходить, не тільки лише на перших страницях, якісь рекламні страниці. Ну, перші результати. Якщо в Google, то рекламні страниці, так і підписана реклама. Ad пишуть, ну це там, де це заплатили Google самому за цю рекламу. Да, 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 да. Але ми платимо, наприклад, людям, які називаються SEO-шники, за те, щоб вони мій сайт вивели там, вони не звертаючись до Гугла, але трохи знаючи про те, як працюють його алгоритми, розміщують ті чи інші слова на сторінці, роблять посилання з інших сайтів, де вони можуть там з якихось форумів, наприклад, пишуть, що от там я там такий-то продукт, наприклад, купив, мені дуже сподобалось, і дають посилання. От. І відповідно у вас ця робота їхня оплачена окремо, не Гуглу. Вона теж працює на те, що ці сторінки піднімаються. Ну вони не будуть помічені ЕДМ. Поднимаются с помощью там определенных страниц, например, ссылка сайта размещается на другом сайте, она, да, получается поднимается в списке. Ну, вот но я просто встречал моменты, получается, что первая страница она полностью актуальна по теме, которую гуглишь, а вот вторая там, це например, бывает. Идет уже из того, что там продам гараж, куплю квартиру. У це бывает, просто... це релевантность называется. То есть, как правило, первые, ну то есть, оно у вас по выдает по убыванию релевантности, то есть, відповідно тому, що ви питаєте. Але релевантність оцінює сам Google. Якщо йому вдалося правильно оцінити, у вас так буде, як ви кажете, що перша сторінка буде досить валідними. Більше того, якщо це не якийсь рекламний чи там якийсь політичний там, чи ще щось пошук, то дійсно це буде так, бо, як правило, ну, якщо це не рекламується, то воно відповідно, ну, немає того механізму, що я казав. Да? Тобто це буде повна відповідність і так далі. Це так, це буває. Я просто розповідаю про... політична інформація, то я по словосполученню. Да. І ще дивіться, який нюанс є з пошуком. Справа в тому, що те, що було недавно, воно, як правило, піднімається наверх. Ну, тобто в пошукових результатах воно має пріоритет. Більше просмотрів. Воно має пріоритет. Не тільки більше просмотрів, а більше просмотрів недавно. Більше просмотрів якраз у вас буде інформація, яка вже давно лежить.
у них буде багато переглядів, але вони будуть, наприклад, розмазані в часі. Це, до речі, проблема журналістики. Є журналісти, які пишуть для того, щоб от зараз клікнули, так сказати, це хот-клікери, так називаємо. І це накрутка йде, ну, якби, рейтингу цієї статті і так далі. Там для цього робиться заголовок статті, наприклад, таким, щоб він приваблював увагу, щоб народ обов'язково тикнувся, а там може бути якась кукло написана. От. Ну, знаєте, як пан Микола каже, так сказати, на заборі теж багато чого написано, дівки шукають, а не знаходять. От, так і тут. А є журналісти, які пишуть якісь там дослідження роблять і так далі, і вони просто з часом, буває, набирають і більше, просто воно, ну там, за 5 років, наприклад. Тому, і потім таку інформацію, направду, в пошукових системах досить важко знайти, тому що вона в пошукових системах, як правило, пускається. Вот такие вот, ну, как бы проблемы, скажем. Я просто когда гуглю, я даже на вторую страницу и последующую не завязываю, смысла нету. Это, дивлячись, что вы шукаете. Да. И насколько конкретно вы шукаете. В зависимости, ну, от типа информации, да, уже, да, то, что ищешь. Да, да. Взяли, вот, не буду то, что вы говорили про плюсы, это, честно, я сколько пользуюсь компьютером, ни разу не знал. Не, я користувався, тому що інколи вам треба... І про дату тоже не знаю. Вам треба інколи, ну, зараз вони, по-моєму, поміняли, раніше закінчення, вони, коли ти плюс писав, вони закінчення враховували саме таке, як ви написали. Зараз вони вже міняють, тобто вони підлаштовуються, що це може... Зараз номер 10, тему, наприклад, пишеш, там вже бере саме головне слово з цієї теми і іще по словам, якщо вже совпадіння є, то внизу... Ну, там поскладнюються механізми самих пошукових систем, відповідно, міняється... механізми тих, хто працює для того, щоб підняти сторінки, відповідно міняються механізми пошуку. Я розповідаю просто те, що ви працювали і працює. Вона, направду, плюс працює. Плюс працює, бо інколи вони, якщо ви якесь унікальне слово пишете, вони його можуть не врахувати. Ви написали його разом з якимись більш поширеними словами, воно видає пошуковий результат і закреслює це слово унікальне. Ну, типу, що в цьому результаті є ті слова, які ви написали, крім оцього унікального слова. Вам треба саме, щоб воно було враховано. От, і ще я, ну, не сказав, ну ви знаєте, напевно, що є кеш, в якому теж інколи можна добути інформацію, яка вже була витерта. Ну це, як правило, короткотерміновий декілька днів. Тобто, якщо у вас там... Ну, це, мені кажется, вже зависимості не від поискової системи. Ні, кеш в Гуглі працює тільки декілька днів. І в Яндексі теж. Яндексом. Ну, тут бачите. А зараз після цього в Яндекс треба VPN. Ну і що? Там яка справа, дивіться. От, до речі, з приводу VPN це теж цікаве питання. Тому що VPN вас може заводити з якоїсь іншої держави, а ну, якби специфікуються ці результати, видаються пошуковою системою під цю країну, як правило. Тож там працює GeoIP. Google підключати VPN з телефону, наприклад, нормально, але іще все одно либо русский, либо... Йдем, или я виключаю? Виключайте, поки що не це все. Яка різниця? Ну, власне, майже закінчили. І, в принципі, виходить, якщо з телефона, то нормально, а от якщо, наприклад, з комп'ютера, і там, наприклад, Google, і там поставить какое-нибудь расширение, оно тогда заводит именно в эту страну, которую находится. Ну, це тому я розповів про цей сайт v.ua, там, наприклад. Ви таким чином отримуєте результати. Ну, проблема ж там в тому, що деякі, ну, ви знаєте, да, що таке com, що таке org, да? Ну, це... ну, com – commercial, тобто комерційний сайт. Org – це organization, тобто це повинен бути сайт організації якоїсь. От. Ну, в теорії воно, от коли створювалося, то отак от воно повинно було бути. Зараз там це менше за цим стежить, тому, ну, наприклад, у нас просто простіше, бо у нас, наприклад, є com, UA, да, там і тому подібне. Якщо ви напишете UA, вони теж будуть враховані. Але якщо це український сайт, який домініком, то він в такому результатах пошуку не буде враховувати. Ком – це, вроді, Америка, ЮА. Не обов'язково. Не обов'язково. Це просто... можна... Він просто понимаю, дорожче. Що... Ну, да. РУ, по ідеї, самий дешевий. А ЮА точно не знаю. Дешеві. Орг, УА, наприклад, досить дешевий. То есть... Не, ну... Некоторые, кто создает сайт, например, по красоте делают, только РУ, только ЮА, там...
Ну, це дорого, але практично. Да, це, як правило, ну, я кажу, користь в тому, що ви потрапляєте в результати от такого пошуку, як я назвав, мінус гроші, які ви платите за домен. Український сайт теж може, в принципі, взяти, там, наприклад, ру, юан, тут вже в замістимості, що буде. Ну, український ру рідко. От, дуже часто трапляється, що в УА російськомовні сайти. Ну, якби, і вони не мають навіть україномовної версії. Оце буває. Але я вас запевняю, що Google зараз, він підключив туди Google Translation. І, в принципі, навіть якщо ви шукаєте українською мовою, пишете так, що там, ну, не маєте розкладки російської, але також вийшло. Пишете замість букви «и», букву «и» українську, от, замість російської. От. Воно це розуміє, воно, так сказати, шукає то, що треба. І, відповідно, слова воно часто перекладає, якщо ви пишете там сайт УА, наприклад, і шукаєте там якоїсь, ну, російської, то вона знаходить вам українську. Як ви усваюєте получену інформацію? А що значить усваювати? Допустим, я прочитал информацию, да, чтобы ее как-то усвоить на длительное время. Ну, проделать некоторые упражнения. Це ви просто торкаєтесь дуже цікавих областей, які, ну, ми не бралися обговорювати. В принципі, різні люди по-різному мають трохи влаштовані, ну, голови мозги. От, у одних людей короткотермінова пам'ять чудова. Короткотермінова. Наприклад, я стоштовхувався з людьми, які читали перед там іспитом сторінку підручника, там, а потім переказували її один в один майже слова. От, у мене, наприклад, такої пам'яті немає. Довгостроково треба повторювати, тобто, ну, якщо щоб щось запам'ятати, або в мене інше, так сказати, я якщо структурую інформацію, тобто прив'язую її, ну, така асоціативна пам'ять. Взагалі у нас у більшості людей асоціативна пам'ять. Прив'язуєте до якихось емоцій, тобто вам в цей час потрібно, так сказати, якісь емоції переживати, щоб вам ці події запам'ятали, чи там, от, тобто, ну, тобто, це окремо дуже цікава тема того, як пам'ять працює. Зараз на цю тему теж купа книжок там, от, що я можу сказати, швидке читання рідко допомагає там. Правило, це на короткий термін, якщо вам треба освоїти якусь тему, там, підготуватись до екзамену. Ну, ефективна підготовка до екзамену, наприклад, це відомо, 4 дні. Чому 4 дні? Тому що, як правило, в короткотерміновій пам'яті більше не тримається інформація. Як студенти... Тобто, якщо ви... Ну, да, да. Ну, якщо ви починаєте готуватись там до екзамену за тиждень, то ви те, що тиждень тому готували, там, якщо багато інформації, ви вже забуваєте. Є метод Фейнмана, як ви думаєте, ефективно? Річарда Фейнмана. Ну, він взагалі дуже унікальна людина був. Тобто я взагалі дуже рекомендую цікавитись тим, що він там робив і писав і так далі, і пробувати, і, коротше кажучи. Ну, це унікальний мозок, направду, так сказати. От. Ну, він не народився, ну, якби народився, напевно, генетика якась була, але унікальним він став. Тобто він в дійсності описує це, у нього є книжка зараз якраз українською вийшла. Ви, мабуть, шутите, містер Фейнман, я її читав просто російською. Я пішов їм розповідати. Пана Ярослава, пакуємо і забираємо з собою в дружківку, так, хлопці? Ви кажете зробити перерву, це значить, треба сказати, давайте 10 хвилин, виходимо так, сам вам чи так, ще. Ні, ви кажете зробити перерву, це що значить? Робити перерву. Я перерву і так роблю, як розважаю. Тут просто з самого початку не було перерву приміщення, я ще зайшов і відкривав цю кімнату. А я ж пересчитую, що буду. Можете ще побігти? Як Google диску, так, щоб було побільше пам'яті. Тобто, наприклад, треба залити фотографії, дуже великий обсяг пам'яті, куди можна вас залити. Тимчасово? Щоб викликати доступ. Тимчасово? Ну, не тимчасово, як СУА закрили, зараз є FXNet, але там обмеження, якщо ви зареєструвались до місяця. А якщо тимчасово? Ну, тимчасово, до місяця. А якщо не тимчасово, вам, ну, прийдеться десь знімати цей простір і так далі, платити за це. Або файлообмінники, ну, вони деякі тримають просто, якщо хтось туди регулярно щось, ну, це завантажує. Тобто, якщо є звернення до цього файла, там, і хтось його завантажує, то вони тримають. Якщо там немає довгий час звернень і ніхто не завантажує, вони його витирають. Або по тому, що хтось стукнув, так сказати, його тоді витирають.
А так, ну от я кажу, XOA закінчився. Торрент можете роздати. Два, друге десяток, підняли правою руку до гори. За поведінку їхнього десятка несуть відповідальність за це. Я перестану піднімати позиції, або ще буду знімати десятників прохід відпускатися за невиконання умови. Інтернет похоже. Десятники всі мене чули? А якщо десяток почули, так. Я буду за вас віддуватися. У нас по часу взагалі. Слышь, проф. Напевно, треба закінчувати зараз пару слів, що скажу. Проф, про ваші дисциплінарні стягнення несу відповідальність я. Ага. Коротше, ще. Я думав, можна 10 хвилин, я думаю, закінчу. Що? Хоча б вирізати можна було тренувати. Напевно. Так, продовжуємо. Ну, дивіться, тут деякі питання були. От продовження вашої, Ніно, питання. З приводу того, як шукати інформацію, я просто хотів сказати... Ну, те, що я, в принципі, і казав, тобто вам треба відслідковувати якісь групи людей, які цим цікавляться, да, там, от, з приводу історичної правди, там, знаєте, да, всі сайти із правда.com.ua. Com.ua він, по-моєму, да. От, тобто це, в принципі, не стільки сам по собі історичний сайт, скільки, ну, там теж статті є, ну, як правило, це якісь перепости статей і з посиланням на інші цікаві проекти історичні і так далі. Подібні є сторінки в Фейсбуці там, чи в яких там у вас, ну, зараз популярні ці месенджери. Ну, це тема окремої лекції з приводу того, як там обмін інформацією йде, оце те спілкування, що ми говорили. Потім ще я ще хотів підкреслити, я думаю, всі ви знаєте, що, в принципі, сторінки пошуковими системами кешуються. Я не бачив, до речі, щоб з смартфонів доступ до цього кеша був, але з десктопа, з комп'ютера, там є таке слово кеш, да? І ви, в принципі, можете знайти сторінку, її вже не буде, але в кеші вона ще деякий час буде жити, там 3 дні, 4, як правило, в цьому кеші вона може затриматись. Це теж, ну, інколи корисно, щоб хопити когось за руку. Тобто хтось щось написав, якусь фігню, потім витер, ну, от, а ви даєте... Ну, тобто копіюєте, знімок робите просто ці із кеша сторінки, зберігаєте його, принтскрін екрана. От, і тоді можете там користуватися цим. Ну, це просто свого часу, коли ці всі події почалися, ми з вами говорили, що ця війна, ну, як мінімум на 50% інформаційна, тим створена, тим підтримується і досить активно. І коли це все починалося, там фейків було чимало, вони і зараз є, а виникли проекти, які боролися з цими фейками, там Fake.org, ми знайомі є, який вів, там, ну, StopFake більш популярний, відомий, да? Чули про такий проект, да? StopFake.org. От. Ну, от вони, зокрема, таким чином і працюють, тобто хапають за руку, показують, от дивіться, ми витягли. Так, тепер давайте перейдемо плавно до кодування, шифрування. От я тут згадував про мову, в принципі, українська мова – це теж деяка система кодування інформації, наприклад, чимало москалів сміються над українською мовою. Вони її не розуміють, вона їм видається смішною, тому коли ви, наприклад, по рації говорите українською, ну, їм треба пошукати ще перекладача, особливо, якщо це якийсь західний діалект. Ну, ось друга Кучерявого всі чули, да? Я сказала, Ромчик, кажи трошки повільніше. Дай його слухати. Ну, не так давно завантажити відео з Ютуба було більш-менш просто. Я користувався Firefox як браузером. У нього був плагін Down the Mall і був плагін Flash God. І можна було вибрати навіть якість. Тобто він, там декілька потоків відео, якщо ви знаєте. Да? Тобто Ютуб дає декілька потоків відео різної якості. От, і ви можете, в принципі, зараз це, по-моєму, робиться через сторонні сайти. Саме FromNet встановлюється на любий браузер і можна скачувати відео і музику з різних сайтів, не тільки з Ютубу можна і... Коротше, так чи інакше, це йде деякий поток, який ви можете зачепити. Стріми, наприклад, от то, що Сергій робить, йдуть по протоколу. Взагалі, хто підніміть руку, хто знає, що таке протокол передачі даних?
От HTTP всі чули? А чим відрізняється HTTPS? Це якраз до нашої розмови. Да. S – це secure, тобто захищений, тобто кодований. От, HTTPS, як ви знаєте, зараз Google, наприклад, працює, по-моєму, Facebook теж працює по HTTPS. Ну, в чому різниця? Хто знає, в чому різниця от, для вас? Дані з нашого комп'ютера і дані про наш перегляд не передаються сторонам. Дані з вашого комп'ютера і так не передаються, якщо туди хтось не заліз. HTTP ви отримуєте сторінку з сайта просто відкритим текстом, ну там HTML-текстом, так? Да? І якщо стоїть якась проміжна точка, да, через яку передається ця інформація, ну так звана проксі, от, то ви можете на цій проксі всю цю інформацію побачити. Тобто, в принципі, для зловмисника не є проблема поставити таку проксюху, от, як її називають, і прочитати цю інформацію. Якщо у вас інформація йде по протоколу HTTPS, а це різні порти, ну це окрема тема, там довга. От. Якщо йде по HTTPS, то вона йде вже зашифрована, вона на вашому комп'ютері шифрується, передається. Ну, комп'ютери, між якими вона, точніше не так, не на вашому комп'ютері, вона на вашому комп'ютері формується ключ, передається на сервер, сервер з допомогою цього ключа шифрування шифрує інформацію, передає її вам. Якщо якийсь зловмисник по дорозі її перехоплює, він читає кракозябри. Хто із вас тут присутніх був в Миколаєві, коли там один військовий розповідав про те, як на картах шифрують інформацію? Були? Є такі? Оце от те ж саме. Тобто вам треба, щоб якісь сторонні там... Стороння людина, коли ви передаєте інформацію, її не могла дешифрувати. Там, якщо ви пам'ятаєте, мапи шифруються, там квадрати обзиваються певними цифрами, буквами, да, там. Причому, ну, якщо нормальне там, ну, як ви бачили на картах, да, там АБВ, там і 1, 2, 3 і так далі, то там приписуються якісь інші букви-цифри. Ми з вами, хто буде обмінюватися цією інформацією, домовляємось, дивіться, домовленість. Тобто ми фактично формуємо свою мову. Жаргон. От. І знаючи те, як я шифрую, ви можете цю інформацію прочитати. Якщо хтось не знає цього, тобто він не був в наших, скажімо так, колі домовленості, йому ніхто не розповів це, от, то він, ну, буде слухати це як якусь більберду повну. Відповідно, ну те ж саме, що я вам розповідаю. Да, людина, яка там вчила і вважає, що імперська російський язик, він самий великий і могучий, та скільки нехтує іншими мовами, діалектами і так далі. От вона буде знаходитись в такому ж положенні, вона буде вважати, що ну, якби, все повинні говорити по-русски. От, і як вони це називають. От, і відповідно не буде розуміти те, що ви говорите. Тобто ви можете в прямий ефір передавати українською мовою, і він все рівно нічого не зрозуміє. Ну, хіба що знайде перекладача. До речі, це окремо цікава тема, тому що в мене, наприклад, англійську викладала людина, ну там більша частина людей, які тут присутніх, підуть на, це називається ім'яз, да, там, я не знаю, як він там скорочується по-українськи зараз, іностранні язики по-російськи називалось. От, то, як правило, на військовій кафедрі там вивчали саме такий переклад розмов, коли у вас там шуми, тобто, ну, грубо говоря, їде танк, що-то там передають, і ви повинні це дешифрувати. Тобто, ну, вчили людей от, різним відмінностям в мові і тому подібне. Це досить складна річ. Так, ну добре, це ми трохи відхилилися, про мови ми сказали. Тепер про те, як зробити... ну, це банально, для того, щоб ніхто не знав, де ви знаходитесь і так далі, ви не називайте конкретно ті там назви вулиць і так далі, які, де ви знаходитесь, чи там місцин, де ви знаходитесь. Якщо людина, з якою ви розмовляєте, вас досить близько знає, так, до речі, як встановити, що ви розмовляєте з тою людиною? У вас повинні бути спільні спогади. Тобто, да, ну, це якщо ви домовились, то кодові слова. Але, як правило, от ви будете читати це в книжках і так далі, люди там, ну, чи задають якесь питання, на яке людина, яка знає, що такого не було, скаже, що ти що, смієшся наді мною чи що там. От, а людина, яка, ну, якби намагається зображати з себе ту людину, з якою ви якоби розмовляєте, от, вона цього знати не буде, вона вам скаже, да-да, я пам'ятаю, точно, пацан, ми з тобою точно так там бухали, а ви там ніколи не бухали. От і все. От, і ви вже знаєте, що ви розмовляєте не з тою людиною і просто не розмовляєте. Або ще простіше, розмовляйте, але женіть дезу, називається. Знаєте, що таке деза? Дезінформація.
Дезінформація, да, то есть, ну, misinformation чи як вона називається? Misleading information, да. То есть інформація, яка веде в неправильному напрямку. Це, до речі, ще одна із властивостей інформації, от то, що я вам розповідав про цінність інформації, вона може бути як позитивна, так і негативна. Тобто, передаючи людині якусь інформацію, яка відведе її від її мети, ну, ви фактично даєте їй негативну цінність інформацію. Ну, там, вас питають, як там пройти туди, та ви навіть не знаєте, розказуєте, куди пройти, тільки показуєте в протилежному напрямку з впевненим виглядом. От. Ну, потім вас згадують не злим тихим словом. Да. Це такі варіанти. Ну, банально. Тепер, значить, перше, це місцина, тобто ви даєте посилання умовне. Пам'ятаєш, де ми були, там тоді-то, тоді-то? Звісно. Ну, якщо не пам'ятаю, то такі проблеми. Можете поточнити. От. Чи там трохи там 50 метрів на північ від того, коли ми минулий раз з тобою розмовляли, чи щось таке. Тобто у вас виходить, ну, як би це називається, як же воно називається? Ну, коротше кажучи, теж виходить інформація, як же воно, як воно по-українськи, да? Да, ну не важно. Я пам'ятаю, як по-англійськи. Коротше кажучи, косвінна інформація. Да? Тобто у вас не пряме посилання йде, а через вторинне, да, вторинне якесь посилання йде на... Те ж саме з часом. Там через 15 хвилин після зустрічі. Ну той, хто знає, коли у вас зустріч, добре. От. Чи там через 15, там, через півгодини після закриття, там, я не знаю, кав'ярні, да, в якій ви домовились зустрітись, ви її не говорите в ефір, але людина знає. Ну таке. Тобто, а? Які питання? Да. У мене є запитання таке, як у звичайного користувача. Чи яка з пошукових систем, який з браузерів, які наразі існують, ви вважаєте найбезпечнішим для такого... простого, скажімо, по пояс дерев'яного пользователя. І як можна себе обезопасити від, скажімо так, не від хакерських програм, але хоча б від ненужних куки-файлів, наприклад. Ну, от ненужних куки-файлів, ну дивіться. От якихось спамових атак. Я зрозумів. Ну, це питання слушне, напевне, ми до нього все рівно би перейшли. З приводу браузерів, як правило, ну, всі знають три браузери, да, класичних, це Chrome. Chrome завжди за вами стежить, тому що це Google. От, Big Brother is watching you. От, більшість із вас не знає, що це таке. От, а Орел колись писав, да, 1984. Я всім раджу, до речі, прочитати дві книжки. Ну, Орела важко читати, але цікаво. Українською мовою шикарно написано. 1984 Орвела. І був такий Хакслі. Ну, його інколи Гекслі пишуть, от Гекслі. Да, Олдос, совершенно верно. От, в російську його називається книжка «Дивний новий мір», я просто не знаю, як її переклали українською, якщо її переклали. Теж дуже всім раджу прочитати, тут з приводу Соми деякі навіть питання виникали. Хакслі книжка – це як протилежність Орвела, правильно? От ви розумієте, там ходила довгий час в інтернеті картинка, от ви наберіть 1984 «Дивний новий мір», і скоріше всього, да, і якщо в гуглі ви можете шукати картинки, от ви тикаєтесь картинки і знайдете там таке паралельне порівняння, де ми живемо, в 1984 чи в Хакслі «Дивний новий мір». От, і ви будете бачити, що багато з того, що відбувається, воно і звідти, і звідти. Це досить цікаво. Ну, книжки цікаві саме для того, щоб ну, зрозуміти, як люди там в минулому бачили наше майбутнє, скажімо, те, що, в якому ми живемо. До речі, я лекцію то хотів почати, знаєте, з чого? Зараз, хвилинку. З того, що ми коли були в музеї, от пан Іван, зайшовши, по-моєму, це ви, да? Зайшовши в музей музики, каже, я зрозумів, що я дуже сильно постарів. От, тому що, каже, це ті магнітофони, на яких я слухав там музику, от, і так воно дуже швидко все помінялося. Що це було вчора, так сказати, моя молодість, а зараз, і дійсно, зараз світ дуже швидко міняється, тому навіть там через 5 років, я думаю, важко уявити собі, які будуть там пошукові системи і так далі. Саме завдяки тому, що йде інтенсивний обмін інформації, відповідно, інтенсивний розвиток. Я ще пам'ятаю телефон, яким можна було реально вбити. Мобільний телефон. Мобільний.
як тут хтось... А як хтось тут недавно розказав, що молодь підходить до оцих от з набором телефонів, з дисковим набором і каже, тикаються в ці дірочки і не можуть зрозуміти, чому номер не набирається. От, бо там дисковий набор був, він від того, скільки у вас прокрутився диск, працював. Так що технології дуже швидко міняються і в цьому швидко плинному світі для вас дуже важливо... Для вас дуже важливо швидко знаходити інформацію і адаптуватись до цих змін. Тобто от, основна ваша, скажімо так, перевага на ринку праці і так далі – це ваша адаптивність. Наскільки ви швидко можете знаходити і вивчати нову інформацію. До речі, є чимало безкоштовних курсів, які ви, може, знаєте, може, ні. Є ціла платформа Prometheus.org.ua, на ній розміщуються курси. Чули про таку? От, зараз, наскільки я розумію, Міністерство освіти співпрацює з EDERA проєктом. Чули теж, да? От, є EDERA.com, по-моєму, він чи... По-моєму, ком він, да. От, якщо ви вивчите англійську мову, вам стане ще більше інформації доступно, хоча там навіть і російською, по-моєму, я не впевнений, що українською. Є такі проєкти, як Coursera, це перший проєкт. От, Prometheus, фактично, це копія проєкта, як EDEX.org, да? Чули такі EDEX? E, ну, і англійська, як наша E. dx.org, edx.org, це MIT, Американський інститут проєкт, і Стенфордський проєкт, це Coursera.org. Дуже цікаві проєкти, на яких, ну от реально це передова, скажімо так, сучасних знань, яких вам, скоріше всього, на жаль, не дадуть в українських вищих навчальних закладах. А ви після цих вищих навчальних закладів будете задавати собі питання, що ж я там 4 чи 6 років робив. От, тому якщо у вас є час і натхнення, от, то я вас закликаю все-таки користуватися інтернетом. Так, да, є таке поняття як самоосвіта. Самоосвіта, саме так. Тому що основною проблемою, наприклад, шахтарів да, на сході України, це те, що вони там 40 років, ну, умовно кажу, провели в шахтах, от, і через 40 років, коли в тебе мозок, він, мозок так само, як м'язи, щоб ви розуміли він. Якщо ви його тренуєте, він, ну, потужний і так далі. От. Якщо ви м'язи не тренуєте, вони у нас атрофуються. Так само і з мозком. Якщо ви мозок не тренуєте, він відмирає. І через деякий час люди там уже в 50 років впадають в маразм. От ви тут декілька разів ми дорогою стикалися з такими бабушками, які там... Вони навіть не стільки питання задавали, розумієте? Направду, в правильно заданому питанні половина відповіді. А вони не питання задавали, вони вам намагалися своє уявлення про світ нав'язати. А ви їх не розуміли, тому що вони говорять на тій мові, яка була там років 40 тому. Ну, умовно кажучи, в програмуванні вже декілька мов змінилося, і ті, хто вміли писати на Коболі, вони не розуміють, і ті, хто зараз пише на Java. Хоча пишуть вони і ті, в принципі, одні й ті ж самі проекти, просто переписують на іншій мові. Пані, якісь питання були? Приводимо запитання. Який ви порадите браузер? Браузер. Браузера три, значить, Google, це Google слідить за вами. Опера, на жаль, поскудилася. Той, хто робив оперу, по-моєму, зараз робить якийсь інший проєкт, коротше, Opera, по-моєму, на 12-й залишилося. Ну, якщо хочете, користуйтесь, але нові операційні системи вже не будуть її підтримувати. Firefox динамічно міняється, але теж чимало до цього проєкту зауважень. В принципі, я користуюсь Firefox, просто до нього вішаються, як правило, плагіни. Які плагіни? Є чудовий плагін U-Matrix, от, і є чудовий плагін U-Block. От, U-Block вам блокує всякі оці от непотрібні рекламні там оголошення і так далі. U-Matrix ну, досить складний, скажімо, для розуміння, але якщо ви зрозумієте, він блокує скрипти з сайтів інших по відношенню до цього. Тобто ви заходите на якийсь сайт, але туди можуть підключатися скрипти JavaScript, знаєте, що таке, ні? Да. Ну, це певні програмні модулі, які виконуються на стороні користувача, тобто у вас на сторінці. Зокрема, саме вони роблять ваш браузер там, ну, достатньо уязвимим. От, тому, як правило, якщо є якісь сторонні включення, він їх блокує, і їх треба окремо тоді дозволяти, якщо ви знаєте, що ви робите. Тобто це вже таке, мозги треба мати та сказати, що ви ділаєте. Тобто, якщо з'являється віком, це блокувати, обов'язково? Ні, не обов'язково. Просто це треба розуміти, що ви робите. До речі, більша частина помилок, ну, скажімо так, які призводять до вразливості вашого комп'ютера, це те, що ви робите щось не думаючи. Наприклад, якесь віконце вискакує, пише вам ок, ви жмете ок,
І все. І вам устанавливається в цей час там який-небудь вірусняк, так сказати, бо це ви нажали, що загрузіть, грубо говоря, якийсь файл і виконати фактично. Пані Руслан, ще одне запитання. Також, як такого, по поїзд дерев'яного користувача, як повністю видалить Mail.ru? Це жахлива розповідаю. Яка розповсюджується по всьому диску, це його виловити. Значить, як повністю видалити Mail.ru? На операційній системі Microsoft Windows, про яку, скоріше всього, йдеться мова, є така тулза, називається msconfig. MS Microsoft Config. Запускається вона із командного рядка, там чи у вас там кнопочка пуск, виповніть, пишете msconfig, і далі розбираєте, що воно вам там видає. Зокрема, там буде ті програми, які запускаються разом зі стартом комп'ютера. І ви знаходите там всякі Mail.ru Agent і тому подібне, так сказати, потихеньку їх вбиваєте там. Так, його дійсно дуже важко. Ну, у вас вони не будуть стартуватись через деякий час, тому ви зможете його видалити через програми, там, як воно там, установлені програми, видалити. А так, що воно інакше інколи блокує це. Ну, принаймні, вони у нас запускатись не будуть. Вичистити це лайно дуже важко, от воно зумисно так і написано. А, у вас якесь питання було? Книжки, я казав, 1984, це книжка так і називається, Орвел. І ще Орвела дуже рекомендую по історії. Совершенно вірно, Скотоферма, у нас Скотний двор по-російськи, Скотоферма по-українськи, причому дуже гарний є аудіокнижка українською мовою. Дуже гарно зроблена, просто, ну, я знімаю шляпу перед тими хлопцями, що робили, це мистецтво. От, і Олдос Хакслі, «Одивний новий мір», як воно? «Одивний новий світ», напевне, переклав, я не знаю просто. Причому книжка писалася в 50-якомусь там році. Оскільки брат цього Олдоса Хакслі був біологом, є таке рівняння Ходжкіна Хакслі, це рівняння про те, як розповсюджується нервовий імпульс. От, то ну, коротше, це ціле сімейство біологів. То він писав дуже з розумінням того, як працює мозок, ну, на тому рівні розумінням, коли там в 50-х роках воно не сильно, направду, просунулося, хоч вам зараз розказують, що ми там впереді планети всієї, ну, до штучного інтелекту нам ще як пішки до місяця. От, це я говорю як людина, якої, ну, там, скопусі декілька статей писали. Якщо ти вдруг захочеш йти на програмірування, який тобі краще основний язик вибрати? Ну, ти вчити, хороше питання. Ну, воно не всім тут цікаве, але я скажу. Моя думка з приводу мов програмування. Зараз в американських вузах навчають Python. В бізнес-програмуванні використовується C-Sharp і Java. Java більш універсальна, але у нас в країні, на жаль, коло керма стоять такі люди, як Шимків і так далі. У нас в усіх наших проєктах використовуються, як правило, майкрософтські поділки. От, це якщо ви на комерційній цій. Є більш цікаве для мене зараз область, я думаю, що за неї майбутнє, це функціональні мови програмування. Хтось чув, що це таке? 5 хвилин, зрозуміло. Чули? 5 хвилин перерви. Ну, давайте я договорю, потім перерва. Є така штука, значить, всі ви знаєте, що у ваших телефонах зараз ядер, напевне, більше, ніж у ваших комп'ютерах, так? Да, там 8 ядер, там, при тому, що у мене ще на машині старий там комп'ютер, коротше, 2 ядра. От. Цікавість в цьому полягає, тобто цікавість цієї ситуації полягає в тому, що в дійсності ці 8 ядер не використовуються так, як вони могли б бути використані. Тобто розпаралелювання як такого не відбувається. Ну, уявіть собі, що ви, знаєте, як кажуть, з копом легше батька бити. Тобто ви з копом можете вирішити задачу, тому що одна людина знає якусь одну область знань, друга область знань має іншу область, ну, тобто компетенції, да, називається область знань. От, і ви разом можете створити щось нове, якийсь підхід і так далі. Так само ці ядра зараз працюють, ну, якби один вирішує якісь графічні задачі, інші, але вони між собою фактично, ну, незалежні. І основна ціль, скажімо, там створення багатоядерних систем була, ну, скажімо, ми вперлись просто в стелю. У вас 3 ГГц, да, по-моєму, максимальне, що там робили комп'ютери, да? Ні, там дуже 4. Ну, 3. Давайте, хто тут з математикою дружить, підніміть руки. Швидкість розповсюдження світла, знаєте? 300 тисяч кілометрів на секунду.
Скажіть, будь ласка, за один такт, якщо це один такт, це берете один, ділити на там скільки, 3 ГГц. Да, допустимо, візьмемо 1 ГГц, щоб простіше було рахувати. 1 ГГц. Хто знає, що це за приставка? 10 в 12. Ну це тут більшість, ось там 10 в 9, по-моєму, більшість людей тут навіть не знає, що таке в. Вот. Неважно. Коротше кажучи, да, це 10 в 9, вот, і там 3, якщо то взагалі простіше. Ну ладно, відповідь така, ви собі на досугі перевірте мене, що за один такт цього процесора сигнал встигне пробігти максимум 10 сантиметрів. Ну, просто, це швидкість розповсюдження. Вот. Тому це був потолок. І вони, якби, ну так само, як наш мозок лімітований, тут, може, деякі люди чули мої лекції, я розповідав про число Данбара, наш мозок лімітований, тому нам приходиться збиратись в оці кола, там, вічі і так далі, щоб вирішити якісь задачі, які одна людина інколи не може вирішити, і вирішуються. Так от, вважалося, що декілька процесорів, вони швидше будуть рахувати, да, ну там, допустимо, якщо навіть кожен із них буде не 3 ГГц, а по 1 ГГц, візьмемо 3 процесора, вони вирішать ту задачу швидше, яка там той процесор вирішував 3 ГГц. От, в дійсності виявилося, що не так, що дуже складно між ними тими мовами, тими інструментами, да, мова це теж інструмент, направду. Математика це мова науки, да, це інструмент спілкування між вченими. Ну, як от мова українська між нами, да. От, так, коротше кажучи, виявилося, що досить важко навчити тими мовами їх розмовляти між собою. І зараз, ну, французи, наприклад, вчать уже в університетах, правда, я не знаю, як в школах, функціональні мови програмування, такі як Scala там, і тому подібне. Тобто, ну, просто запам'ятайте, називається функціональні мови програмування. Вони легше розпаралелюються, тому я думаю, що за ними майбутнє. 5 хвилин перерви. Можна. Я как бы смотрел, что компьютер, когда процессор, они не используются на полную. Как лучше всего разогнать компьютер? А смысл? Ну, например, смотрите, у вас не поддерживает, например, обращенный. Ну, допустим, у вас древний компьютер, у вас там есть несколько ядер или там оперативная память 4 ГБ, но оно не используется на 100%. Розогнати і використовуватися на 100% – це два різних напрямки. Розогнати – це коли у вас використовується на 100%, ви хочете ще дожати. Чули про такий форсаж? На 100%? А використовується на 100% – це idle time. Це, ну, не до вас, це скоріше до операційної системи, якою ви користуєтесь. Тобто вона визначає, яка задача повинна зараз займатися цим. Якщо у вас дуже багато одночасно задач, може багато часу йти, наприклад, на переключення між задачами. Бачили? Таск-менеджер. Таск-менеджер у вас від'їдає значну частину часу, це просто переключення. Так само, як у вас. Вам говориш, там, наприклад, зараз ми займаємося один урок математика, другий урок історія. І вам дається перерва 5 хвилин, чи там 10 хвилин, скільки зараз в школі, щоб ви переключили мозги з історії на математику. 15. Да. Ще раз. Банери не блокують ваш комп'ютер. Телефон обычно. Телефон, напевне, може. Как они? В смысле? Ну, вони перехоплюють просто керування тачскріном. Ну, це для цього треба мати певні привілеї в доступі. Рут-права. А рут-права – це не рецепт. А якщо не водився себе новий телефон, так ми були мова друга. Новий телефон покупити. Ну, у нього ж прошивка якась там стояла. Ну, як мій MIUI. Ну, наверное, имеете в виду, що ти смотришь какой-то сайт, проскакивает ссылка и пише, типа, там, через там какое-то время с вашим телефоном что-то случится. На самом деле, игноруйте. На самом деле ничего не случается, просто игноруйте. Не дает возможность закрыть эту вкладку. Це, до речі, окремо цікава тема, це social engineering називається. Тобто, частину інформації, яку, ну, якби, надо добыть, так сказать, вот. Всякі служби, спецслужби, там, розвідка і так далі, вони добувають із комунікації. Мені не таке можна заблокувати. На комп'ютері такі збори, коли включає, запускаєш, і воно пише, що таке. Давайте на вулицю вийдемо, щоб тут провітрити. Заблоковано, типу, є там кошти туди-туди. Да-да-да, я знаю. Перезапустив комп'ютер, і все робить нормально. А якщо не робив, просто зайшов до спецслужби задачі Alt-Shift-Escape. Да, і прибив цю задачу, да. Так, виробив задачу, зняв її з автозагрузки і все робив. Yeah.
А насчет браузерів, тут от зараз Opera обновили. Да. Я зараз не користуюся. Туди ж ставили невеличкий антивірус, який блокує рекламу, всякі кеші. Можливо, я просто Opera не користуюсь. Добавили для молоді, яка... І вимкнули VPN, да? Добавили VPN. Добавили? Ну, VPN. Для молоді, типу, ну це. Ну або, наприклад, стопор... Це Opera яка в телефоні чи в десктопі? На комп'ютері ви говорили, вроде, на 12-й, але там уже 40-ва версія якась. Ну, я знаю, що на 12-й там просто вийшов один із розробників, таких ідеологів. До речі, з Firefox теж вийшли ідеологи, вони створили браузер Vivaldi, але їм поки що мало хто користується. Не знаю, виходить, ви говорили, що Google там, виходить, слідить за всіми, а Opera, що створюється на базі Google, там навіть, коли зайти в програмі, там написано. WebToolKit – це деякі набори інструментів, які ви використовуєте. Грубо говоря, це теж певна домовленість. Тобто... Ну, вони, виходить, як би, то ли часть движка, то ли половину. Ну, движок – це деякі алгоритми, прописані там якоюсь мовою програмування. А те, що ви як його використовуєте, це окремо, це движок рендеринга сторінки, скоріше всього, мова про це йде. Тобто, як правильно і швидко прочитати цей переданий HTML-файл от, і відобразити на екрані. Зрозумієте, що це дві задачі. Одна задача – отримувати цей HTML-файл, а другий – це ви в певному середовищі відображуєте його на екрані, ці тулбари малюєте і так далі. Ну, тулбар – це з інструментами. Ще хотів, можеш повторити, що там насчет ядер, я просто не услышав, що мілі там. Ну, дивіться, з приводу ядер така ситуація. Коли вперлись в стелю, а це було на моїй пам'яті, по кількості гігагерц на процесорі, зрозуміло, що далі треба щось продавати. Що ми будемо продавати? Давайте будемо продавати двох'ядерні процесори, трьох'ядерні, чотирьох'ядерні там, і так далі. Тобто тулять, грубо говоря, багатоядерні процесори. Тепер питання, ці ядра використовуються ефективно? Зараз вони використовуються так. Оцей процес відправляємо сюди, цей процес сюди, цей процес сюди. Як правило, у вас, от ви, наприклад, подкривали кучу вкладок в Firefox і тому ж самому, цей процес буде займати, там, я не знаю, 80% часу він буде займати. Але він виконується на одному ядрі. Ну, зараз, вроді би, вони вже на декілька навчились там, ну, це дуже неефективне паралеління, те, що вони зробили зараз. Ну, це в зависимості Windows є, виходить, в сімерці така можливість, що коли ти в фоновому режимі, ну, виходить, не фоново, а просто от в браузері, працює одно ядро, це зроблено в зависимості, що чтобы питание не, ну, экономия, да, экономия энергии. Да, питание. Ну, это так декларируется, на правду. Давайте идем. Це так декларується, а направду це проблема саме в тому, що програмними засобами сучасними мовою програмування, вони погано паралеляться. Тобто дуже важко написати задачу, яка одночасно виконується на декілька процесорах. Чому? Вам треба синхронізувати ці завдання. У мене, виходить, процесор чотирьох'ядерний. У мене от в такому режимі в браузері працювало тільки два. Я обрав, почало робити чотири. Там, виходить, як? Якщо маленька нагружаємось на оперативну пам'ять і на процесор, получается, нету смысла использовать еще два ядра, они отключаются в экономии питания. Ну, это можно убрать. Це вам так говорить. Не, это я лично на своем опыте проверил. Нет, це вам так говорить, что нету смысла. Вот нету смысла, потому что из-за неэффективного распараллеливания получается так, что вы витрачаете тільки электроэнергию, а прирост производительности, да, как вам по-украински, продуктивности досить малый. Да, да, да. Там даже если включаешь, толку нету. Ну, я вам скажу, мы задачу параллелили свого часу. От. І, ну, якби, самі ефективні задачі, які розпаралелюються, це там кодування відео, наприклад, там. Декодірування, розкодірування, ну, закодірування чи там перекодірування. Його можна поставити в декілька потоків, воно досить ефективно паралелиться. От. Тобто там ви якби робили задачу на одному ядрі, то вона була б там майже вдвічі довше, ніж на двох ядрах. Тобто воно досить ефективне. А неефективне розпаралелювання це коли я беру якусь задачу, так сказати, розбиваю на два ядра, і в мене приріст виходить там 10-20%. Ну і називається, навіщо мені ганяти друге ядро, там я зжираю 100% по електроенергії, а прирост продуктивності 10-20%. І далі ви починаєте думати, мені воно треба, якщо це ноутбук, точно не треба. Наприклад, якщо ноутбук на батареї, ви з'їдаєте батарею раді 20%, це смішно просто.
Также есть такая возможность уже появилась и у видеокарты SLI режим, получается. Две видеокарты работают вместе. Там получается как? Сейчас не знаю. В зависимости от того, как написана игра. Но это не игра, там именно если работать в 3D режимах, там с шрифтом большим, там, например, с 3D каким-то камерой, которую, например, черчение. Ну да, 3D Max, по-моему, достаточно эффективно проводится. А там как работает? Получается, одна видеокарта, ну, шахматная доска, черная и белая. Одна видеокарта, например, обрабатывает черную, а другая белая. Да? Получается, да. Ну, вот эффективность параллельно. Це окрема задача, ну, то есть, це окремий курс параллельного программирования називається, да, там. Вот. Я просто лично на своем опыте учился. А насчет ядер я точно не знаю, но если, например, эти два ядра не работают на рабочем столе, то я не знаю, я их включил, как бы вроде бы прирост есть, а вроде бы нет. Ну я вам больше скажу, це задача більш така фундаментальна. Наприклад, у вас есть кількість якась підлеглих. Як розподілити задачі так, щоб у вас вони швидше справились з задачею? От у вас є взвод. От всі ці устави, вони написані саме на цю тему. Тобто, як правильно розподілити, яка повинна бути група людей, щоб ефективно це зробити. Чому, наприклад, там відділення це 10 чоловік, да? Тому що виявляється, що більше, ніж там 9 об'єктів в полі зору ви не можете контролювати. Тобто, ви як командуючи цим відділенням, 9 чоловік, це максимум, що ви можете проконтролювати. І далі там розподіляються зобов'язання згідно там дублюючих функцій, там, тобто один, наприклад, два у вас сапера буде, там, щоб два медика, там і ще що-небудь, там, ну і там два оружейника, там і тому подібне. На телефонах, от, наприклад, ті ядра, мені кажется, якщо тут 12 пише, там виходить, як от у Intel процесора 4 ядра, 8 потоків, да? А вот в телефонах получается всего лишь, наверное, 4 пишется, а это китайцы добавляют, чтобы... Ну, це можливо, це треба з кожним телефоном окремо розбиратися, тому ну, це, я навіть не торкаюся ядра, кількості. Не чувствую я 4 ядра по одному і 3 герца. Два ядра графічних, 4 ядра там якісь специфічні, грубо говоря, свої. Я чесно не знаю, от, то, що пишуть там 12. Ну 12 это уже как-то... Я вам скажу, найбільше впливає це кількість оперативної пам'яті. Да. Ну, это да, там потому же... що, саме тому, що воно так от написано, так сказать, як правило, що воно підвантажує максимум в пам'ять, а потім уже... Ну от, кстати, насчет це, в мене от на десктопі, на ноутбуці, робив вроді нормально, почав тупити, замінив жорсткий на SSD, і в принципі стало робити і запускатися програма, і браузер... Раз в 10 швидше, так. Да, 10 разів швидше. Ну, тому що швидкість доступу до Вінчестера, звичайно, десь... Набагато менше. Да. Набагато... Ні, ну там своп, як правило. Море наше! Мужчина! Чего это мужчина? Познакомиться захотели. Молодой человек! Женьки номер давай. Все, здравствуйте. Да, сыслый-то. Увага! Тихо! Увага! Давайте я ще 5 хвилин займу вашу увагу. Тут розповідати можна безліч. Хай закінчить. Я просто ще пару слів скажу з приводу VPN, який ви знаєте. Чуть телефон полетів. Там є що, хто там водив?
Так, давайте я все-таки договорю, і потім буде пан Микола говорити, тому що всі вас там хотіли дискотеку, і вже час просто я так затягнув трохи. Хто хоче дискотеку? Тиша повна, контролюємо сусідів, буде шумно, дискотеки не буде. Тиша! З приводу VPN, да? Я тут згадував про проксі, тобто це деякий проміжний комп'ютер, от, через який ви доступаєтесь до певного сайту. Тобто від вас інформація йде через цей комп'ютер, з сайту інформація йде до вас. Ви всі знаєте, да, як взагалі веб працює, тобто є певні сервера, на яких лежать ці сайти, ви формуєте запит туди, да, там, пишучи якісь в адресній строчці запит. От, і отримуєте звідти інформацію, да, ту сторінку, яка у вас потім відображається в браузері. Так от, якщо між вами буде знаходитися ще якась машина, ну, комп'ютер, цей комп'ютер може, ну, наприклад, слугуватись вам тим, що буде ваш IP-шник, да, всі знають, що таке IP. По IP можна визначити, де ви знаходитесь і так далі, це ваш унікальний там ідентифікатор, він прив'язаний до території, до вашого провайдера і так далі. Так от, це проксі може бути таким, що буде прибирати ваш айпішник, підміняти його своїм айпішником і так далі. Це так звані анонімізуючі проксі, анонімус, да? Чули таке? От. Тепер, якщо, ну, побудувати таку мережу таких проксі, якщо побудувати таку мережу і пустити ваші дані от по таким шифрованим каналам, які ми з вами говорили, то це і буде мережа VPN, да, якою ви користуєтесь для того, щоб там користуватись вашими улюбленими ВКонтактиками. Я впевнений, що тут ще є такі, які ними користуються. От. Чи там Mail.ru, чи ще що-небудь. І, в принципі, давайте просто задамо собі питання, в чому мінус таких речей. Мінус таких речей тут уже згадували, наприклад, коли ви пошуковими системами, типу Яндекса, користуєтесь, туди запит на пошукову систему приходить, наприклад, там із Бразилії. Тобто цей проксі знаходиться в Бразилії. Ну, те, що воно довго, те, що там канали можуть бути лімітовані, тобто не так швидко буде завантажуватись і так далі, це окреме питання. А ще питання, що туди запит прийде, наприклад, із Бразилії. І вам будуть видавати результати пошуку спеціалізовані, ну, тобто, як сказати, адаптовані для бразильців. Ну, це, звісно, не завжди корисно. От. Тепер друга частина цього марлізонського балета. Юр, я не можу говорити, коли переді мною стрибують, чесно скажу. Я давай вже хвилину закінчу. Друга частина цього марлізонського балета полягає в тому, що на цих проксі-серверах залишаються логи. Тобто, в принципі, там, де ви заплатили, це ще окей, грубо говоря. Ну, якщо ви не чините ніяких злочинних діянь, то, скоріше всього, там яке-небудь ФБР не звернеться до них. От, і, відповідно, вони їм не нададуть логи. От, але якщо там проксі ці знаходяться в Росії, як правило, для того, щоб зайти в контакт, як ви ходите туди через проксі, які належать, ну, тобто вони не знаходяться в Росії, але вони належать, наприклад, там, а можуть і знаходитись в Росії, то ваші логи, тобто звідки ви куди ходили і так далі, залишаються там. І, в принципі, прослідкувати, якою ви інформацією цікавитесь і так далі, і потім використати це проти вас, ну, це може бути таке. Тобто, в принципі, це є, ну, якби плюс в тому, що ви отримуєте доступ, мінус в тому, що ви, якби, дехто знає, третя якась сторона про те, куди ви там ходите і так далі, що ви цікавите, чим ви цікавитесь. Сторона абсолютно от, не має ніякого відношення ні к вам, ні к вам. Ничего. Например, если это какой-то влиятельный человек, то есть это еще можно использовать. Если это какой-нибудь там школьник. А якщо этот школьник через 10 років стане влиятельным человеком? Щоб ви розуміли, у Франції комп'ютерні безпеці починають вчити з 5 класу. Ну, я, в принципі, закінчив. Скільки зараз зламали сторінок? Це коли ДНР-у ці поклали? Чи що? Ні. Там це... Это не скачали. Это просто в Фейсбуке существует такая фигня, как тесты. И тем, кому не фиг делать, сами абсолютно добровольно отдают все свои данные на эти тесты. Ну, давайте тут еще одно слово скажу. Практически сливаете информацию.
інформацію, непонятно куди, непонятно когда, где она всплывет. Там скільки мільйонів? 150, по-моєму. З точки зору безпеки є така... Скільки в тих 150 мільйонів було таких учнів непересічних, як ти от назвав? Що є вис? А запустить пробу, которая отсеивает вот по определенным позициям то, что нужно для маркеры, будущего. Да. Ну, щоб ви розуміли, там недавно були і стоять ці питання з приводу Cambridge Analytics, ви чули, да, такі це саме, з приводу виборів. От. Потім друга частина, про що треба сказати, напевне, це соціальна інженерія. Тобто, якщо ви розповідаєте про себе інформацію, вам простіше керувати. От, тобто, в принципі, вся розвідка побудована на тому, щоб правильний портрет скласти людини, от, і далі вербовка йде просто вже, да, ну це більше тако використовується все-таки в якихось, до речі, дуже непогані портрети про вас за там лічені секунди складають торговці там на ринку, чи там якісь цигани, які там бачать людина, наприклад, знаходиться в стані якогось там афекта, да, то есть їй щось... ну, там, наприклад, посварилася з другом чи ще що-небудь. І вони це використовують, тому що ви в такі моменти найбільш вразливі. Ну, це просто тема навіть окремої лекції, це психологічний захист і так далі. Хоча я би сказала інше. Якщо ви виходите в інтернет-простір, ви маєте для себе зрозуміти, що ви вже публічна людина. Да. Все. Тобто всі істерики, там дещо, кожен ваш крок в інтернет-просторі він фіксується назавжди. Все. Тобто я не фахівець, але я хвилин за 15-20, ну, по певним маркерам можу знайти історію майже кожного, ну, у кого є хоч одна там публічна. І я знаю, як знайти. Що, де, коли, ну, якщо це мені потрібно. Тому, коли ви виходите, ви маєте відповідальність за те, що ви робите. Це все рівно, що іноді виходити посеред площі, роздягатись, сідати голою дупою на якомусь сіжі. Да, я хочу ще додати. Я ще додам, що якщо хтось з вас думає, що та інформація, яку ви написали, потім витерли, вона витирається, ну, наприклад, в Фейсбуці. Ви написали, стерли цей пост і так далі. Так от, в дійсності програмно це робиться так. Там просто вішається флажок, що цей пост не треба показувати. Тобто, ну, там ваш пост, чи комент, чи ще що-небудь. А в дійсності він залишається в базі, тобто ті, хто має доступ до Фейсбука, в принципі, можуть це використовувати потім там, ну, будь-ви, що про себе написали, чи там про когось і так далі. Ну, я ще хотів доповнити, ще кілька років назад шла така сеть, як Сніфер. Тобто, качаешь конструктор, создаешь какую-нибудь красивую программу. Это считай, инструмент взлома. Да, ну не суть. Получается, делаешь конструктор, который может запутать человека, ну, при котором он данные свои, и тебе спокойно все эти данные уже переходят. То есть это и сейчас работает, но уже немного надо подзапариться. То есть настроить, например, сервер, что это все будет к тебе идти. Как бы это еще все актуально, но и на такие программы тоже не стоит попадаться. Если, например, вы скачали какую-то уже левую программку, которую пишет, введите там то-то, то-то из своих, лучше вообще не вводить. И просто, как бы, знаете, даже левые данные не вводить, потому что там очень много и очень все продуманно можно делать. То есть, если у вас программа такая окажется, вы уже, например, можете потерять, ну, знаете, это как, блин, ну, все данные можно будет перекопировать. Это сейчас уже новые там пошли разработки, я вот интересовался. Ну, это тут. Важко всім пояснити, про що мова йде, але ну, суть не в цьому. Суть в тому, що ви повинні бути досить уважними, що ви робите в віртуальному світі. Ну, от до чого я закликаю, тому що в дійсності, ну, якщо у старшого покоління я себе до нього відношу, оце відчуття, воно пов'язане з тим, що там раніше швидкість завантажень чи там вивантажень інформації була досить повільною, ти встигав подумати. Тобто зв'язок з реальним світом був, скажімо, ну, більшим. А то зараз швидкість настільки велика, да, от у вас там 4G вже розвернули мережу і так далі, що інколи людина просто не встигає подумати. Ну, а то далі виникають проблеми, це ж так само, як в житті. Якщо ви, не подумавши, щось ляпнули, от, а потім вас за язика піймали, і треба відповідати за те, що ви сказали. Задню включити не завжди виходить.
Ну и через такую программу, например, если ты получил доступ в ВКонтакте, можно спокойно перепечатать все данные или ну, це окремі... украсть страницы спокойно. Я ну, просто это... думаю, что треба це окремі питання ну, безпеки. Це... Якщо хтось поцікавиться, то він знайде, де це знайти. Я думаю, що на цьому ми закінчимо лекцію. Якщо когось щось більш детально цікавить, звертайтесь. Що там у нас? Четвертий вагон, перше купе, можемо поговорити. У нас ще є ціла ніч попереду. Добре, давайте тепер передамо пану Миколі слово, да? Секундочку. Так, добрий вечір. От ви коли виходили перший раз на перерву, бачили, підходили до нас люди ще? Так. Да. Ну, щоб ви розуміли, це люди, які мають зовсім інші переконання, ну, стосовно, наприклад, історії. Вони рахують, що там, ну, є в них свої там заморочки, що скіфи з'явились раніше, чим козаки, там, і так далі, і тому подібне. Хто такі скіфи, хто такі козаки. Але при цьому, в цьому це не завадило нам разом перебувати на Майдані, а тепер ще воювати. А тепер ще після всього тут випадково зустрічатися і саме бути учасниками, в тому числі, тих подій, які були 2 травня тут от у Одесі. От скоро буде 2 травня знову. З того, що ви, по-перше, з того, що ви сьогодні чули, невже ні в кого не виникло ніяких питань, мені цікаво. Крім тих, що там Юра пробував задавати, там Мішель і так далі. Стосовно катакомб? Стосовно прострок. Стосовно катакомб, може, давайте хочемо, можемо поговорити про катакомб. В порівнянні з Дімом Профсоюзом. Це з одного до другого. Хвороба є, гарно. Дивіться, тоді я, значить, щоб не зекономити час, я пару слів все-таки повернусь до того, що, що там чули і що там говорили. А, і саме цікаве, що хто це говорив. От нас зустрічали так само ще кілька молодих людей, які на сьогоднішній день є працівниками обласної адміністрації. На жаль, далі того, як отримувати заробітну плату і лишатися патріотом, у них справи не йдуть. Ви ж коли які там молодь ви побачили? Де? Ні, не побачили. По путі заломаний наркоман, якого передали правоохоронцям, ну, це я думаю, що явно не та молодь, яку би хотілося бачити. Та й то вже давно не молодь. Проблема така сама, як везде, тому що да, люди вроді би пішли середини щось міняти, але не сильно воно міняється. Реально. Є їхні переконання, вони пробують щось робити, але при тому всьому. Влітку, можливо, у нас подивимося, як у нас буде з часом із планами. У них є свій там вишкіл, який вони там рекламували нам сьогодні. Приїдемо, подивимося, хто захочуть. Приїдуть, можете самі приїхати, може побачимо, поїдемо у складі потім. О, тепер цей. Молодий чоловік мені завинив 2 помитих казана. Це за один раз, якщо він піде купатися. Він купався 3. 2 а в Маріуполі. 3. А що в тебе знову звукова плата згоріла? Тепер своїм побратимом він сказав, що я дурак ще раз їхати сюди. Так я не вижив. А мені каже, знаєте, то я вам літом приїду та й помирю. Мені цікаво, що він зараз вам всім розкаже. Я знав, що не буду прощати. Ще одна новина така, дивіться. У нього є такий ланцюжок гарний. Тато купив. Свій віддав.
І коли прийшов до нас потяг, то він на нього цей ланцюжок був обтяжку. То вони ще зробили таке. Там стрімі, так. Передавай привіт бабусі, каже, хай приміксі купляє. Я от дивлюсь на нього. І мені кажеться, що батьки просто його здали, щоб трохи від нього відпочити. Так, ти говориш, що ти мовчиш? Батько буде думати, що тебе твій язика з'їли. Кажи. Кажи, як ти до такого життя докотився? Ні, тихо, тихо. Катися, а зараз вже котитися не зможе. Зараз ти вже угловатим став. Так, так, так. Можна було. То що ми будемо робити з казаном? Завтра? Завтра? Ні, ні. Ти ж мені казав вечором. Завтра вечором. Завтра вечором. Макіром. Ще ніхто не цікавив. Макіром, ти ж казав сьогодні вечором. Я викину. Куди викинути? З'їсти? Я вважаю, хай іде і миє. Якщо є покарання, ви призначили його, хай його викинуть. У нас нема покарання, нема, у нас правка. А ви правка. Якщо він не виконає його зараз, на слідуючий раз це буде зробити значно складніше. Так що хай іде і миє. Я зараз, зараз ми закінчуємо. Я не буду довго мучити, якщо... Що? За чого? І що ти кажеш? 22 шоу. Дискотека. Дискотека може бути тільки в Русі, тому що ми акумулятори маємо тільки в Русі. Тільки на 17. Покажіть, що хочете. Так, увага! Увага! Так що вертаємося до тої самої теми. Я розказав сьогодні хлопцям невеличку історію, якою їх десь, можливо, трохи здивував, бо, на жаль, багато одеситів, тих, які навіть прийняли активну участь 2 числа, ну, до пізньої ночі десь приблизно, так як там описували, то на ранок їх не було. На ранок бігала толпа там оголтілих колаборантів, які тут пробували взяти реванш. Зранку фактично, а декого зразу було випущено, це були, як правило, громадяни інших країн, або такі самі, як сьогоднішній цей тіп, якого передали поліції. Ну, щоб ви розуміли, в більшості своїй це були якісь там наркомани, там ботаючі по фіні, розукрашені хлопці, які використовували мову таку саму, яку розуміють там десь на сході, на жаль, в більшій мірі. Хтось щось розказує так впевнено, хоче стати розказати. Хтось хоче розказати ще щось мені, особисто. Всі будуть мати дискотеку, а я буду мати цікаву лекцію. А? На пероні танцювати. На пероні? Коли потяг поїде? Тоді точно будете танцювати. Качкет біжить, тільки одно ж такий, щоб могли накидати туди добре. Так. Тому, на жаль, навіть ті, от вам яскравий приклад того, що ті учасники, безпосередні учасники подій, які певні, я так розумію, що не цікаво комусь. От я... Молоді люди, давайте, ну, хочете, щоб я вас вивів? Вам мене вдається вивести. Давайте я вас один раз виведу, так, щоб ви запам'ятали це на все життя. Хочете? Ні, ні. Ну так давайте якось поважати хоча б трохи один одного. Я розказую, мені здається, що я розказую цікаву річ. Я її спробую скрутити максимально. Якщо це не цікаво, значить підняв руку і сказав, мені це не цікаво, наприклад. Чи нам це не цікаво. Ми про це вже говорили. Ми сьогодні мали унікальну можливість, але більшість з вас, на жаль,
знову ж не слухали. Стояли там, прохлопали. Я можу зараз підняти кількох людей і ми почуємо, або хтось просто почервоніє знову. Можливо. Можливо, не почервоніє. Навіть. Це для мене не дивно, тому що отака поведінка ваша призвала всіх разом до того, що тут відбувалося. Бо, наприклад, з пані Оленою разом тут знаходився я і знаходилися айтішники. За 4 доби, якраз до того, як відбулося 2 травня. І про це, що ми бачили тут, повідомили всіх на той час людей, які керували країною. І не було прийнято ні одного рішення, не відносно начальника тої самої міліції на той час, мудака, який сам це все закручував, і так і по сьогоднішній день не тільки не покараний, а там ще є питання, купа до тих, хто там розслідував, як розслідували. Є купа моїх побратимів, які загинули вже після всього, як закінчилося, і вони не війшли в жертви. Вам назвали 2 жертви, а є ще як мінімум з десяток тих, яких потравили. У тих самих, скоріше всього, лікарнях, бо вони звернулися за допомогою. Питання того, від чого вони загинули до сьогоднішнього дня, так і ніхто не озвучує. Притому не загинули зразу, а ще мучилися там по рокові, і по 2 хтось. Тихенько висихаючи, потім вмираючи. В результаті в країні йде війна. А ви собі хіхікаєте, ходите, розказуєте. Знаєте, що тут не відбулася війна так само на Одещині? Як на Донеччині. Знаєте чому? Хто може мені сказати чому? Я сьогодні більше того, я це озвучував вже сьогодні. Тому що люди, сопротивлення більш усилене були. Ні, тому що тут було хоча б якийсь спротив, а там його не було. Там його не дали зробити, не дали вчинити той спротив. Тому що, щоб ви розуміли, на останньому мітингу про українському, який збирався в Донецьку, коли загинув, кстати, знову ж Герой Небесної Сотні з Бахмуту тепер. Іменем якого до сьогодні вулицю не можуть назвати в Бахмуті. Тому що там сидить мудак, який збирав тітушню, який фактично вбивав його. Якщо не своїми руками, то чужими, а посередковано. То на тому останньому мітингу зібралось більше 10 000. Людей, які вийшли захищати Україну. Неважно, чи вони вийшли там з прапорами, чи це було мирно, чи не мирно, вони були готові там до всього. Врешті-решт там є багато постраждалих людей. Це теж був спротив, але. Різниця дуже проста. Тут такою малою відносно ціною, бо тут загинуло там майже 50 людей. А в Донецьку, в Луганську, наприклад, чи там на тих частинах, які є окуповані, на сьогоднішній день вже є 10 000 людей. От, щоб ви розуміли різницю. Миколаїв. Я про Миколаїв сьогодні пробував їм розказувати. Для тих взагалі була це новина. Вони там Миколаїв вважають провінцією глухою. Але цікавий приклад, що 2 числа тут були якраз і миколаївські, в тому числі, волонтери, які нас зустрічали в Миколаєві. Бо що вони розуміли, що один Миколаїв відбитий – це нічого, чи там Херсон. А якщо почалось би качатися з Одеси, то воно б докачалось, можливо, би і до них. Ну, дуже простий приклад того, що, знаєте, хтось жив в багатоквартирному будинку, да? З вас більшість, мабуть, таких проживає. О, якщо ні, то уявіть собі свій будинок, в якому є кілька кімнат, я не думаю, що в ваших будинках по одній кімнаті. Уявіть, як в самій крайній кімнаті починає горіти, що ви будете робити? Ржати так, як ви сьогодні ржали? От поки ви будете ржати, згорить весь будинок, ще й ви згорите. Почули, да? І так само, як ви будете себе поводити, так, як ви сьогодні поводили. При тому всьому, що вам там, не кожен день, я думаю, ви зможете зустріти людей, які будуть розказувати те, що вони відчували. Можливо, вони не змогли передати всю повноту того, що я вже пояснював чому. Тому що в епіцентрі знаходитесь в епіцентрі якихось подій, які в тому числі є загрозою для твого особистого життя, ти сприймаєш все трохи інакше, і ти бачиш тільки вузький
вузьку частину. Далі потім вже вантажаться люди інформацією, якої, якої може не бути підтвердження, або вона буде зовсім не об'єктивна, а скоріше суб'єктивна. Юра, телефон забери дочку. Да. Так, що я ще тут зацепився? Ага, так, кстати, ми говорили про те, що мали бути лекції і там озвучували теми, які цікаві. Сьогодні я робив ще раз зауваження з приводу того, як ви звертаєтесь один до одного. Кому я робив зауваження? Ну, як ви обзиваєте один одного? Бо я навіть можу назвати це звернення. Пацани, чуваки, там, кстати, ці хлопці сьогодні теж, чувак, приходи сюди, звернули увагу, ну, бачите, вже звертаєш увагу, це вже приємно. То що, кому я робив зауваження? Не можу сказати, кому точно, але я тоді там стояв, і ще три чоловіки. Та я знаю, кому навіть, я просто чекаю, коли стане та людина, який я зробив зауваження, і за яке звернення. Ну, я маю надію до побратимів. Можливо, там, я не знаю, у нас некрофіли їдуть в потязі, чи там, пацани, як то говорять, то можливо, це і заслужене звернення, тоді, блін, чіпіть табличку і ходіть з такою табличкою. Не бо, тоді не боїтесь зашкваритись, коли ви сидите в одному вагоні. Як можна звертатися після того, як вам вже це розказано, як можна звертатися, як ви звертаєтесь тоді один до одного? Це ваша повага. Ви себе не поважаєте в першу чергу. Не проблема в тому, що там все решта. Мені ваша повага нафіг не треба. Ви навчіться себе хоча б поважати. Але ви цього не вмієте. І не знаєте. Те саме стосується ненормативної лексики. Хто знає, звідки вона з'явилася і що вона означає, в принципі, взагалі? Тобто може нормальними словами, без матюків, розказати і пояснити, що це є і для чого вона вам треба? Як про ненормативну лексику розказати без нього? Дуже просто, я зараз вам це розкажу, якщо це треба. Добре, ну, ніхто не готовий розказати, так? Да? І пояснити, що це є. Примірно, говори примірно, ми будемо... В російському язикі з'являлися нові слова, вони брали з якихось язиків. При переводі виникали, ну, такі з'єднання слов, які називаються ненормативними. Ну, я би... Ну, це не критизував. Да, це... Ще раз повтори. Ну, от, когда в російському язикі з'являлися нові слова, які були заимствованы з інших язиків, при переводе они образовывали некоторые соединения слов, которые сейчас и используются в качестве ненормативной лексики. Ну, это не точно, я же говорю. Ну, да и какие слова мают абсолютно точный характер? Чекайте, чекайте, у вас еще вариант. Зараз, зараз, пан Андрей, зараз, да. Шо-шо? Ну, так. Для чого воно застосовується, що воно означає, я не знаю, як російською, мабуть, що обозначення. Я думаю, не обозначення, смисл. В тому числі, яке передається, для чого воно приміняється. Ну, це нормативна лексика, вона, я навіть не знаю, як правильно говорити, у нас це називалось матюками завжди. Ще голосніше, друже, говори, бо я навіть не чую, не знаю, чи це. Ні, та понятно, по слову пацан ми розібралися. Я говорю зараз про ненормативну лексику, про матюки. Легка колізія розуміння. Я хочу сказати, він трошки не дочув. У всіх, кому я задавала этот вопрос, один і той же ответ, щоб ярче виразити свої емоції. Ну я как бы выражаю 18 лет свої емоції без. Ненормативной лексики не страдаю, но поэтому... Тебе, напевно, вистачає словами на запас. Да, це ще одна побутує така думка, дякую, Юрко, що це для зв'язки слов, мені так, що так часто говорять. О, коли там починаються там вставки, типа там... При тому всьому ніхто не розуміє, що вставляє, де і як. Тоді я вам спробую пояснити. В українців, пан Андрій,
розкаже про лайку трошки пізніше, а я вам зараз розкажу все-таки про ненормативну лексику. У українців була лайка, і там достатньо було нормальних слів, які не є ненормативними, які не позначають якусь дію для того, щоб зачепити, можливо, і більше ще тих, хто має хоча б трохи в голові чогось, крім того, що там для зв'язки слов використовується. О, тому, що означають слова, це є ознаки інтимних місць, да? Які назви інтимних місць, або дія з цими самими інтимними місцями. Ну, приблизно так може бути? Як Таліванка прозвучала. Пан Андрій, давайте. Невеличка оточка. Скажімо, те, що усіх асоціюється з чоловічими інтимними місцями, з монгольської мови перекладається як довгий. Якщо ви відкриєте словник монгольської мови, там близько 160 похідних від цього слова. То, яке обично на заборі пишу. Воно надто коротке, тобто, не дуже воно довге. Коли ви це говорите, ви не виражаєте свої емоції, ви просто кажете довго. Ікс, і тут десь правда. Но в Китаї взагалі це слово – це звірчення. Де це почули, від кого воно передалося? Тому питання, для чого так поплюжити фактично свою мову і своє звернення, бо ви геть не думаєте, що ви робите, так? А слово має певну силу і дійсно має ще й більшу вагу. Так? І от уявіть собі, коли ви там бажаєте один одному там здоров'я. Певної дії, да. Чому? Чому? Я не знаю. Може це так і так прийнято, тільки я не знаю, мабуть це все-таки прийнято в когось інше. Тому подумайте відносно цього і ну, я маю надію, що лайки нормальних слів, які ну, хоча б не несуть те навантаження, про яке я пробував толерантно розповісти, достатньо для того, щоб притомну людину зачепити конкретно. А любого, наприклад, самого блатного і ботаючого по фені чоловіка можна зачепити простим словом біблійним козел. Бо страшніше, наприклад, і саме цікаво, що вони це розуміють. Без підсилення там дії або там довжини того самого козла, вони дуже зразу активно реагують на це і розуміють чому. Наприклад, це слово є найбільшим найбільш рахується чорним словом, яке є в Біблії, наприклад. Про це описано. Ну, до прикладу. Не тільки в Біблії, в багатьох інших книгах саме козел уособлює там зло. Так? Так само є і в Корані певні описи. Кстати, Біблія і Коран досить схожі. Саме не Євангелія, я говорю про Біблію, якщо брати старий заповіт. Там дійсно, коли ми говорили з мусульманським священником, коли знаходились в мечеті, він висловив, ну, для тих, хто трохи цікавився цією темою, він висловив як мінімум там всі постулати, які можна прочитати у старому заповіті. Практично всі. Тому там, направду, ми не сильно відрізняємося. Тепер, на що я ще хотів звернути увагу, це так, коротко, щоб не читати лекції довгі, кому буде цікаво, чи кого це зачепило, особливо особисто когось зачепило, бо мені тут пробували пояснювати, що у нього так папа розговорює, дідусь і ще хтось там, і він так же само буде розговорювати, то це його ну, особиста справа. Ну, бажано це так робити, щоб я цього не чув. І ну, з собою самі можете на такій мові розмовляти, бо я думаю, колись ми прийдемо до того, що за такі слова будете получати просто по вухах, як мінімум. Я маю надію, тільки тоді до вас, можливо, дійде. От значення цих слів, сила цих слів. Чим сильніше будете получати, тим довжина буде більша, та, яку ви називаєте і описуєте. Тому, щоб цю тему
закриваємо, мабуть. Кому буде цікаво, ми можемо про неї ще поговорити. Ще які теми ми говорили, мали обговорити окремо. А, свастика, да? У нас, виявляється, в потязі є фашисти, є нацисти, є націоналісти. Вчора ми почали говорити на цю тему, і я, ну, я не буду зараз піднімати і говорити, я мав надію, що всі мали змогу прочитати, і у багатьох є розуміння того... Що? Це свастика, це є руни, вони є стрілянкою. Знаєш, що таке руни? Ти знаєш, що таке руни? Ну, будеш камні стирати. Відійдеш третій вагон, перше купе, я тобі поясню. Там нібито одна частина з декількох рун. Ну є така. Я можу сказати, яка ідея прийшла. Говори. Тільки говори так голосно, щоб всі чули. Когда-то Гітлер побывал в церкві і увидел вот такую свастику. Тогда она ще була не перевернута. Пагоді. Ну, это свастика. А може не в церкві, а в індійському храмі. От, пагоді. Ну не важно, не важно. Давайте, дайте хай вискажеться потім. Увидел эту свастику. Она означает, ну, связано что-то там с солнцем. Да? Конкретно я не знаю. Что-то само так оно и есть. Когда он начинал продвигаться по своей лестнице и состоял в партии рабочих, он для своего имиджа перевернул эту свастику и обвел ее в кружочек. Ну, как бы создал свой стиль. А вона в кружочку? Ну, кружочку. Ваша, тільки він забрав кружки. Я не буду вставати, щоб дітей не вирішити. Ні, так голос, ну говори достатньо. Я сидячи. Шановне панство, мій історик, тобто мій вчитель з історії, це доволі відома в Україні особа, як виявилось, Бойко Анатолій Михайлович, можливо, хтось чув. Він мені сказав одну дуже цікаву річ, і я перевіряв чесно, мені, звичайному обивателю, здалося, що це правда. Ну, ви вже вирішуєте самі. Що це? Проведіть паралель між Радянським Союзом і Третім Рейхом. Подивіться, наскільки схожа символіка в них. Навіть той самий серп і молот знаходиться точно так само, як та свастика. Один в один. Вся символіка мала певне значення. Тому що як Радянський Союз, скільки б він не кричав про атеїзм, так і Третій Рейх були такі доволі містифіковані організації. Вони вірили в духів, в богів, в предків високого походження, в вождів і так далі. І цей знак, якщо дозволите, я поясню, цей знак насправді означає удачу і покровительство Бога Сонця, тому що абсолютно в усіх давніх культурах Сонце позначалося як круг і певні такі як блискавки від нього. Протуберанці вони називаються в астрології, вони так і виглядають. Коли ви дивитесь на Сонце, яке закривається хмарами, воно так викривлено і виглядає. Зараз фотографії Сонця, якщо ви подивитеся, різні зображення, ілюстрації, вони виглядають як свастика. І що по поводу от зір'я? Можна одну, я прошу прощения, я поддержу не только символики, культуры. Если посмотреть на здания времен Третьего Рейха и в здания времен Советского Союза, такое впечатление, что архитекторы учились в одной монументальной. Не просто монументальной. Самое в том числе из... Именно взято. Ну, если говорить уж совсем в лоб, у египтян вот эта идея подавления. Як готичний стиль. Вони об'єднали так називаємий сталінський емпір, це поєднання монументалізму з класицизмом. Тобто перших пару поверхів будувалися таким чином, щоб людина, яка проходила повз будівлю, почувалася крихітною. Крихітною вона повинна була почуватися, щоб розуміти, що партія... Неважливо яка, абсолютно неважливо яка. Партія може створити щось настільки велике, що одна людина проти цієї партії – ніщо. І її один голос не значить абсолютно нічого. Тобто таким чином подавлялося. А класицизм, тому що це було доволі модно, це було не так дорого, як бароко, це виглядало краще, ніж якась епоха відродження. Це краще було, аніж те, що пропонував готичний стиль, тому що це було занадто дорого. І от класицизм просто став таким, як спробую додати трошки краси на танк. Просто, щоб він не виглядав таким жахливим і страшним. Вони його квітками обклали. От і все. Молодець.
червоний прапор Радянського Союзу був так само скопійований з червоного прапору бойових частин Третього Рейху. Оці тяги Вермахту, які ви бачите у фільмах, які вони вивішували нібито усюди, вони були ідентичні і зроблені ідентично. У обидвих був цей калаврат, ну, у когось це було сірки молот, у когось це були просто коліна. І навіть в Радянському Союзі ходила легенда, аби хоч якось відокремити для звичайних людей, ходила легенда, що німці нібито використовували 4G в цій свастиці. Гітлер, Гіммлер, Герінг і Геббельс. 4 основних персони. Це все було створено, аби хоч якось відмежувати інтернаціонал-соціалізм, який просувався в Радянському Союзі. Мусили знати кирилицю. Інтернаціонал-соціалізм намагалися ділити від так званого націонал-соціалізму. Хоча насправді це було одне й те саме. Це була одна й та сама будівля з різних боків. З вашого боку дозволу я зроблю два уточнення. По-перше, Совєтський Союз з'явився трохи раніше, тому націонал-соціалістична партія копіювала ВКПБ, а не навпаки. Червоний прапор. Червоний прапор, до речі, ввели таки в Чикаго. Але і тут ми знову із червоним прапором, із зіркою повертаємося до того, хто заснував Америку, а потім засновував більшовиків. Там дуже великий масонський світ. Така зірка — це масонський світ. Стосовно свастики. Так, пізні свастики — це був символ сонця. І далеко не завжди вони були чотирихвостими, були багатохвостими. От хто був у Переяславі, скажімо, то в Переяславі собор над головним входом знак у сонці тільки багатохвостий. Хоча будувався той собор порівняно недавно, якихось 300-400 років тому, коли від поганства вже і сліду не лишилося. Але перші свастики індоєвропейські, загалом це індоєвропейські. Коли посилаюся на індусів, то просто частина, яка занесла туди те, що називається аріями, це був іраномовний народ, відгалуження індоєвропейської сім'ї. Перші свастики були три хвості. Зображалися у вигляді трьох перехрещених хвилястих ліній. І символізували вони триєдність світу. А потім, коли з'явилися культи сонця з'явилися пізніше. То культи сонця перебрали на себе свастику, і тоді її стали робити кругліше. З приводу триєдності світу, ви не могли уточнити, в якому сенсі триєдність світу? Три світи. Верхній, нижній, середній. Як у Скандинавії? Скандинави – індоєвропейці. Так само ви можете сказати, як у давніх греків, або у слов'ян і так далі. Насправді, якщо брати культуру, то якщо взяти у середньому по земної кулі, вона майже ідентична. Тому що небо – воно небо, земля – вона земля, вогонь – він вогонь, і люди – це люди. Таке буває. Можна я хвилинку трохи вам зачитаю? Мені скинули один проєкт. І я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що насправді робите ви. Так, слухайте, Кучеряви, робиться дуже просто. Оте двоє встали, і вон туди вон по два угла. І все. Куліком по духу, і все. И вопрос решен. Еще раз обращу. Давай. Один туда, один туда. Там нема людей. Ну, найдет угол где-то на потолке. Его задача искать в пятый угол. Значит, в 15 году правительство провинции Онтарио, это Канада, выделило 750 тысяч долларов на поддержку одного проекта. Этот проект заключался на 3 года. Проект заключался в том, что они сделали автобус, который ездил по школам
и рассказывал о Голодоморе. Задача была объяснить людям, что такое Голодомор в Украине. За 3 года они объехали, охватили 25 тысяч человек. У нас был подсчет поезда за 2 года, который этот поезд ездит. Мы знаем, сколько он стоит в Укрзалезнице, ну, намного меньше. У нас уже за 600 тысяч прямых контактов. Это так, это будет. Вот если вы посчитаете, сколько только за 12 дней... Треба говорити з канадцями, може вони нам кинуть бабла. Да я вам теж предложили, мне сбросили ссылку и сказали, может, мы, может, в Канаде покатаетесь. Только за. Залежного мосту нема. Зробимо. Ви подборимо. Пантон на мостові батальйони. Окна закрою. Я даже знаю, хто буде вкопати. І гружиш на лопатку. Крапка. Три рожечка же є. Крапка. Крапка. Крапка, крапка, тунель до Канади. Раз, два. Можеш починати? Лопата є? Ложка. Де в ложку? Ногті! Пластикову. Позаглядь я таку, щоб не поламала. Носом. Конечно. Пластикову. Так, я думаю, немножко, да. Отвлекись, на самом деле, тема... Советский Союз, советское искусство, так же, как и искусство любого. Вот, кстати, можно я немножко отвлекусь про спартанцев? Конечно. Вот если вы обратили внимание, очень часто вот, приводят сейчас примеры, и почему-то уже даже после 14 года называют там... Личать, но мама не цеплялась. Спартанец, Спарта... и так далее. А вы понимаете вообще, что это было за государство на самом деле? Спарта? Да. Это государство, где детей, а именно мужского пола, забирали с рождения и тренировали как воины. Это следствие. Кстати, как минимум, кілька підрозділів існує, и, на жаль, є підрозділи, які існують з нашого боку. Є Спарта, яка існує зараз зі сторони колаборантів. Але ми зустрічали і Спарту, яка існує, наприклад, на Херсонщині. Ну, вона майже не існує, на жаль, ми не змогли показати її, але треба було б показати, бо за цей час вона мала би вирости. Суть Спарти б сама держава, як і, в принципі, сила правлячого монарха, повністю спиралася на військову силу. Повністю. Вони жили за рахунок того, що їх вояки були, можна сказати, уніфіковані для будь-яких задач. Тобто їх вояки були, як, в принципі, як українці. Вони були одночасно і землеробами, і дуже талановитими вояками, які не боялися... Ребята, це був перший пример фашизму. Нацизм. Перепрошую, першим прикладом фашизму були арії Недурно Гітлерів. От всі кажуть за давню мудрість аріїв. Ви знаєте, що арії єдине внесли у людську мудрість? Це був перший народ, який побудував расово сегреговане суспільство. Вони всі завойовані племена в Індії, кожне назвали кастою і заборонили їм змішуватися. І не скували один на одне, що ви вищі, ці нижчі, то тепер вищі, нехай стежать за нижчі. Розділяю вас. Так, вони перші. Второй. На території Європи перші. Це був перше фашистське, нацистське государство. Кстати, там були не воєнні, а ці, як їх називали? Робами там були вищі. Вони були исполнители. А правили там жреці. На самом деле. Царя выбирали. Это второе. И победила эту мощную, уникальную, прекрасную
современную на тот момент систему, простая афинская демократия, в которой было много бла-бла-бла, в которой было много споров, в которой не было много бабла. Такого узкого, да, вот узкого поэта. Но они выжили. Вот это такой пример. Так что, когда здесь, вот на территории Украины сейчас называют вот, там 300 спартанцев, Спарта или еще что-то, то на самом деле суть Спарты – это нацизм. Для того, щоб ви усвідомили, наскільки нацизм, тут прозвучало, що вони були воїнами і хліборобами. Да. Справа в тому, що насправді Спарта, в чому вона була унікальна, порівняно з іншою Грецією. Це було недорійське плем'я. Всі ці новогреки – це дорійці. А це було інше плем'я, яке вторглося на Пелопонес, завоювало його, і дорійців, які населяли Пелопонес, вони перетворили на рабів, ілотів. І хліборобами були ілоти. А завойовники займалися виключно військовою справою. І якщо ви пам'ятаєте, посвячення у воїни було яке? Убити ілота. Тобто хлопчик мусив підстерегти якогось із рабів, коли той йшов додому, убити його і таким чином довести свою готовність до походу. Тобто, направду, вони не були землеробами, це було швидше яничарська організація. Якщо дозволите, я би хотів просто сказати, так би мовити, пару слів на захист. Всі ж ми, так би мовити, різні в цьому світі і всі по-своєму прекрасні і унікальні з точки зору сухої науки. Правильно? Для вивчення всі цікаві. Річ у тім, що спартанці, незважаючи на такий страшний спосіб виховання воїнів, започаткували геніальну традицію тренувань цих воїнів. Тому що спартанськими методами потім частково користувалися греки. І після Греції повністю перейняла цю систему тренувань Римська імперія, яка пізніше трошки її модернізувала. Тому що виснажливі тренування і постійний бойовий, небойовий стрес, які переживали спартанські юні вояки і пізніше вояки. Вони програли. Вони програли милосердя. Тому що більшість була за бабло. Загинули за бабло. Вони програли грошами. Коли у Спарті скасували залізні гроші, отакі величезні, спеціально робили такі величезні гроші, і люди не могли накопичувати. Гроші не були засобом накопичення. Усі їхні воїни були бідні. 20 штук несеш і вже розумієш, що ну його в бані більше не потягну. Це був ідеал нацистської держави. Нема багато. От вони боролися за те, щоб всі були бідні. Коли до них прийшли золоті гроші, які стали засобом накопичення, у них почалося майнове розшарування. І як тільки з'явилося майнове розшарування, ті, в кого було більше грошей, елементарно не хотіли тренуватися, вони платили відкупне і пішли собі додому спати. І на цьому вся Спарта і розвалилася. Це історичний факт. Я мав на увазі саме військову сферу. Ну, я розумію, що, мабуть, це від мене банально прозвучить, але я військовий цікавлюся цим. Але війна – це ж не тільки тренування. Ні, я маю на увазі саме підготовка вояків до цього. Друже, а ти впевнений, що ти вижив в Спарті? Я все рівно задаю питання, такі, щоб сам до себе Ні, навряд чи. Якби от зараз мене закинули. Народився, ні, не зараз. От ти народився, ти впевнений, що я б лишили живим? Так, якщо в Спарті народився, то так. А ти знаєш цю історію про Каліб вбивали? Першу ніч дітей залишали просто на вулиці. Сказати, і якщо людина вижила, то вони забирали. Шановне панство, були розкопки, і майже жодного трупа немовляти не було знайдено. Усі немовлята, які, так би мовити, були скинуті у яму за свої виробства, були мертвонародженими.
У них були такі проблеми, які були неосмісні життя. Було дуже багато інвалідів знайдено. З страшними виломами кісток, з якимись ранами смертельними, тобто там, коли перебиті повністю хребті на спині. І щось подібного роду. Тобто, як тільки людина, як тільки вояк втрачав здатність воювати, його могли просто скинути в яму, помирати, тому що, а навіщо ти такий нам потрібен? Найстрашніше, що приносить війна, як казав мені мій дідусь. Страшно – це не втрати на війні, страшно – це інваліди. Вбити людину – це полегшить, його похоронять і забудять. А от якщо ви зробите інваліда для тієї держави, вона буде утримувати його, вона буде виплачувати йому гроші, вона буде... Якщо це не Спарта. Або імперії, так. Якщо ви покалічите людину, людина буде на утриманні держави, і держава буде не втратити. Пане Ярослав, давайте коротко і зробимо перерву, бо ми скоро вийшли. На самом деле, первое, в Спарте была комиссия. Если ребенок не соответствовал стандартам этой комиссии, действительно не выбрасывали. Его давали в брак. Потому что биоматериал был тоже дорог. Биоматериал это тоже дорого. Если он там выживал, то это был раб, который никогда в жизни не знал, кто он подходит. И родители тоже никогда не узнавали, где их ребенок. Это первое. Второе. То, что касается, вот ты говоришь, военных, это одна из ошибок, когда думают, что простая тренировка, даже до автоматизма, особенно даже в тех войнах, она ничего не решит на самом деле. Потому что на любую... Приходив Епаменон, який вжив нову тактику і на Кмафті і Спарті по повній програмі. Все. Вивчали по військовій історії. У нас не надо такого. Нема? Ну, елементарно. Цей Іванес Епаменон, як він розбив спартанців. Він перший вжив накопичення сил на одному фланзі. Коли наступали фаланга на фалангу, він на правому фланзі поставив не 10 рядів, а 30. Земля в лівий фланг суперника оточив і розбив. Все. Просто я тоді все-таки доб'ю цю свою думку. Я скажу це. Римляни змушували тренуватись... Будемо закінчувати. Говори. Римляни змушували тренуватись легіонерів молодих з надважкими дерев'яними... з дерев'яним інструментарієм. Мечі, які були в пару разів важчі, ніж справжній гладіус. Щити, які в 4 рази були важчі, ніж справжній щит. Поверх надягалися такі, як дерев'яні діжки, які сковували дуже рухи, в яких було дуже важко, які дуже сильно натирали. Вони спали у холодних казармах на кам'яних ліжках. Не тому, що вони не могли собі дозволити солому підстелити якусь банально, а тому, що це змушувало бійця закаляти свій мозок, учитись боротися з своєю ж природою, рости над собою. Їх змушували фехтувати, ну якщо це можна так назвати, тобто боротися один з одним, стоячи на дерев'яних стовпцях. Це не були як шаолінські монахи на 500-метровій висоті, які там б'ються палицями. Ні, це був справжній бій. Ставилась колода, приблизно як 4 стопи людини. І він, стоячи на цій колоді, мав фехтувати з таким самим хлопцем, як і він. У цьому всьому мундируванні. І після такого тренування, вдягаючи легкий шкіряний обладунок, оббитий бронзою, беручи легкий щит, зручний гладіус, вдягаючи сандалі, він був, якщо хтось займався бойовими мистецтвами, як після гантелюк. Ручки стоять дуже легенькими. Отак і він почувався себе як перина, він не бився. Він не боровся. Для нього це не була якась страшна війна з страшними втратами. Це був танок для нього. Він просто робив те, що він добре вміє. Він танцював. Він танцював з супротивником. Через це Римська імперія була такою страшною. Через те, що їх військо було наддисциплінованим і при цьому дуже вправним. Нічого вони загинули. Кожен
загинули вони від найнедисциплінованіших племен готів, які просто банально нападали. А різниця знаєте, що ви хочете? Ви це ще. Не виходіть більше. Телефон загубив. Телефон загубив. Де твій телефон? Твій телефон вже. Проблема та сама, я волновався, вам розповідав про ряд вишколів, на які я вас навіть можу запросити, щоб таке запрошення ми отримали всі разом, здається. Якщо я не помиляюсь, щоб всі почули так само, як я. От різниця якраз у вишколах, коли перетворюють на... Коли перетворювали, або перетворюють, або вчиняють повний параліч волі і повне підкорення. На що це перетворюється в результаті? На нездатність вояків приймати рішення. Клас! От яскравим прикладом тому є 14, 15, 17 і 18. О, на жаль. Тому, так коли ж навчимося, коли ми зараз знову ж рекламуємо як дуже класний метод закалки і тренування. Я мав на увазі для того світу це було... Так і для того світу це було гибельне потім. Тому що вони попали один раз в ситуацію, в якій... Один раз. В ситуацію, в якій вони не змогли повернути мізками, бо їх вже не було. Там була одна... Ну ось є нове покоління, навчимось. Як приклад, битва під Каннами. 100-тисячне римське військо, 40 тисяч військового Ганнібала. І Ганнібал знищує то 100-тисячне військо повністю. Ну, там зіграв ефект неожиданності. Ми не ожидали з моря, а увиділи царь, прийшли зі словами. Нічого подібного. Під Каннами вони зустрілися на полі. Ганнібал те саме, Паменон Спартанців, наростивши сили на одному фланзі, Ганнібал штучно послабив центр, запустив, оточив і в результаті, коли оточив і стиснув. Римляни самі один одного стиснули і билися тільки краю. Їх потихеньку вирубували. У Ганнібала билися всі вояки, а у римлян тільки краю. Так, тепер ще одне питання, яке задавали. Ми зараз ушли знову. Цікаво, не коментую. Я думаю, що там трохи не правий, як мінімум трохи не правий, тому що... Ганнібал пропав, але те, що він умер, не було нігде сказано. Ну і що? Не змог він спасти Карфагену. Стосовно того, що він помер, то його було, наскільки я пам'ятаю, покидав його голову. Римляни заплатили дуже багато грошей за смерть. Тобто, знов таки, бабло перемогло зло. Но все равно, от хоч нам розказували про дисципліну римлян, римлян було намного більше, ніж карфагенян, или як лучше називати. К тому же їм не вдалося покорити Германію. Тут теж. Так, ладно, давайте, це окрема тема, можемо про це окрему тему спілкуватися, бо я бачу, врешті все одно не цікаво. Я ще почув вчора нацисти і... Хто говорить? Хто зараз говорить ще? Піднімайтесь, давайте ми послухаємо вас всі разом. Пару слів, три слова скажу. Перш за все, це слово етатизм, я думаю, багато хто із вас чув його. Коротше кажучи, питання ж тут, то, що зараз обговорювалося, це питання, де межа вашої особистої свободи і диктату, скажімо так, соціуму, да, чи там держави, якщо ми беремо вже там 20-те століття, тобто то, що в радянському совкупору відбувалося, те, що в нацистській так званій Німеччині відбувалося. Оце, варто почитати порівняння. Є така книжка Гросмана «Жизнь і судьба».
Це військовий журналіст. От, ну, якби там у нього свої є нюанси, скажімо, одна глава там суто присвячена єврейству. Ну, я думаю, що варто просто почитати, тому що там цікаве питання, проблематики, цікава сама доля цієї книжки. Може, ну, це треба окремо дивитися. І, ну, одне маленьке зауваження, це стосовно от символіки, про яку тут говорилося, і хто кого переміг. Ну, ті держави, де був диктат, да, подавлення волі, свободи і так далі, ну, дійсно, напевне, просувалися швидко на базі того, що було зроблено до них. От, але недовго. Там, да, ну, недовго, правильно. Тому, в принципі, от коли тут говорили з приводу там Спарта чи Афіни і так далі, афінські гроші, демократія, тобто в Афінах торговий, це був союз торговий, от, крутилися гроші, і фактично будь-яка війна, це не тільки озброєні, там, гарно треновані і так далі воїни, але в тому числі і логістика, ну, фактично це гроші, там, мундирування і так далі. І, власне, от мозги якраз теж, ця творчість, вона виникає не там, де вам диктують, що треба робити і коли. А символіка, це просто гляньте, як будете десь в музеях, я думаю, ви будете, зараз багато музеїв грошей, на символіка, яка використовувалась на радянських рублях 30-х, по-моєму, чи 20-х років. Це та ж сама свастика, подивіться. Ну, вони вилучені, вони не скрізь є, але є, вони достатньо, є. Зараз достатньо. З цим серпом і молотом? Ні, саме звичайна свастика. На одному боці серп і молот, на другому свастика. Реально. Зверніть увагу. Достатньо, зараз можна... Я ж не просто так говорю про гроші. Так, да, про гугліці, ви зрозумієте, що трошки ви навіть, то, що ви говорили, трохи є помилкою. Що таке, все-таки, нацизм і націоналізм, вчора ми говорили. В чому різниця кардинальна, як на мене? Молоді люди, хто озвучував вчора? Я. Говори ще раз. Так, щоб всі чули, бо вчора того не чули. Так от. Ще в 10 класі я сформулював для себе особисто і для пояснення своїм однокласникам таке твердження, що... Ближе к тексту. Націоналізм. Це коли людина любить свій народ, свою державу, і робить для неї все можливе, для її добробуту. Нацист – це той, хто так само любить свій народ, свою державу, але змушує інших робити все для неї, для її блага. Тобто так. Насправді, націоналіст – це той, хто любить свою націю. Нацист – це той, хто ненавидить інші нації. Ну, не то, що ненавидить, а вважає інших унтерменшами, да, як тоді вживалось це слово, тобто підпорядкованими, рабами там і так далі. Якщо ви візьмете, скажімо, всіма нами улюблених москалів, яких ми згадуємо обов'язково, на сьогодні ще ні разу не згадали. Чому? Я згадував, не надо. То в жодної країни їхнього сусіда, ви не знайдете стільки зневажливих означень для сусідів, скільки у москалів. У них абсолютно всі сусідні народи мають обов'язково зневажливі означення. Навіть внутрішні. Я перепрошую, але їх більше я так чув, що він істинно називає, так же саме як француз, яких зараз немає. Справа в тому, що різниця між нацистом і шовіністом, це просто вже питання сама. Ні, там, направду, інше питання. Справа в тому, що це держава імперська, і вони включали в свою орбіту різні нації, тому ну, слово «нації» вони не використовують. Вони, наприклад, коли Єльцин говорив «дорогі росіяни», він мав одних людей на увазі. А коли він казав «русські люди будуть жити плохо, но недовго», він говорив про інших людей, про русських. І вони дійсно, напевно, вже не дожили, так сказати, чи по всьому там залишилися одні росіяни. Заснула? Ласку, значить, не буде дискотеки. Добре, що ви сказали. Так, увага. Діти, напевно, вже. Ну, чули ви щось? Я так розумію, що ти все-таки шукаєш. Ну, давай, добре. Це добре, у нас ще є час завтра поспілкуватися зранку. Тому на сьогодні... На днях, може, раніше. Зараз...